хотів згадати учасникам. Ми не хотіли раніше це говорити, тому що хотіли, щоб більше людей прийшло на живий ефір. Дякую всім, хто прийшов, всім, хто задонатив. Ну, все, за хвилину Євген має бути. Сьогодні такий у нас справжній реаліті, коли ми прямо в процесі, я теж. Будемо дізнаватися, хто наступний грає в цю гру. Ну, це сьогодні такий буде ефект, який я не знав. Круті проєкти, сьогодні буде ще один проєкт. Ну, Євген вже з нами, тому він йде к нам. Відео. О, навіть він йде к нам. Всіх вітаю. Добрий день. А ще сьогодні з нами будуть два кастинг-директори. Це Олена Шевчук і Олена Прилипко. Женя, ми, в принципі, готові, так що, якщо да, то ми готові. Ну, він мовчить. Євген щось каже, просто не чутно. Там щось... він каже, Євген, вимкни, будь ласка, мікрофончик. Добрий вечір. О! Вже тут сценар устроїв. У мене було не чути, да? Тепер чути? Так, тепер взагалі. Ой, як стидно, тепер мені. Так, всім величезний привіт. У мене тут якби окремо просто живе камера своїм життям, мікрофон своїм життям і так далі. Це є. Я, ну, щасливий, Боже, стільки людей, це страшне просто, як на Аллу Пугачову прийшли. Господи. Ну, що хочу сказати, Костю, перш за все, спасибі тобі за організацію цих заходів. Ну, це неймовірно круто, що ти робиш, і ну, просто не знаю, шляпи немає, ну там знімаю це все. Ось, ти величезний молодець. По-друге, всім акторам, котрі записали самопроби, задонатили подвічі, навіть там є потричі. Ну це просто я в шоці, чесно кажучи. Спасибі вам величезне. Я подивився всі самопроби, ви всі величезні молодці. І ну, мені дуже приємно насправді, що до моєї невибагливої скромної персони, от я бачу стільки квадратиків і прямокутничків зараз в цьому зумі, стільки уваги, і стільки людей записало проби на проект, який от буквально тільки що вилетів. І спічки, так би мовити. Ось це все дуже офігенно. І ну, коротше, я дуже вам вдячний усім за те, що ви це зробили. Ось зараз коротко, дві хвилинку про те, що я таке, якби, і що ми будемо пробуємо сьогодні зробити. Значить, дивіться, мене звати Євген, як ви бачили, прізвище Тунік. Я із міста Миргорода на Полтавщині. Мені 32 повних роки. Зараз іде 33-й. Все життя майже своє я працюю на телебаченні, ось останні роки в кіносеріальному виробництві, більше якби в серіальному. Кіно для мене дещо святе. Ось, ніколи я нікому нічому не вчився. Ну як, я журналіст за освітою, щоб ви розуміли, так? І в мене немає ні режисерської освіти, ані сценарної освіти. Тому я це зараз говорю навмисно. Тому якщо я сьогодні буду висловлювати комусь в чиюсь адресу критику, ви зразу от цією фразою, та він навіть не режисер за освітою, якби, да? І що він мені розказує, якби, да? Що він може знати, що він там понімає, якби. Ось, і навіть не сценарист. Все, чого я там, все, що я робив і пишу, це мої власні якісь там спостереження і власні напрацювання, і ну, я ж кажу, освіти як такої в плані кіно в мене немає. І я просто дуже багато люблю дивитися, багато слухати, і весь досвід, який маю, набував, ну, отак от просто там. Потрошечку збирав звідусіля, якби. Ось. Який я режисер, зараз поясню. Повторюю, освіти в мене немає, тому я працюю якби своїми особистими методами. Що таке мої особисті методи? Перш за все, вони ґрунтуються на тому, що в мене є велика проблема, і я вам в ній зізнаюся. Я не вмію працювати із матеріалом, який я не придумав і не написав. Якщо мені дадуть зняти
От зараз мені дзвонять і кажуть: Женя, адаптація українського Лалаленду, якби, да? Тобто, давай, знімай. В мене нічого не вийде абсолютно. Тому що, якщо хтось написав сценарій і герої вже говорять не моїми вустами, а вони все одно говорять моїми вустами, то в мене з цим виникає велика проблема. Може, я, звісно, заганяюся, і так воно і не буде, бо я просто не пробував. Але моя метода полягає в тому, насправді, що я сам придумую, сам пишу, і потім це сам знімаю, якби, да? І всі актори, котрі зі мною працювали, вони знають, що, можливо, в мене немає таких специфічних інструментів там режисерських в плані там того, чого навчать в університеті, так? Але я уже на етапі сценарію розумію, як цей персонаж має виглядати, як він має говорити, що в нього всередині, який в нього бекграунд і так далі. І як можу, так я намагаюся акторам на майданчику, на чітках і далі там все це пояснити. Ось. Тому ось це моя найпростіша метода. Ніяких там... Ну, звісно, я знайомий з усіма акторськими, там і Чабак, і, звісно, проклятий Станіслав. Я все це знаю і розумію. Проте працюю якби за своїм. Можливо, десь воно там на підкірці якби відкладається, проте працюю, я ж знову ж таки кажу, за тим, як можу і як умію. Ось. Оце хто я, якби, да? І знову ж таки, якщо я сьогодні висловлюватиму в певному контексті якусь критику, зважайте уже з уваги на цю обставину, добре? Якось так. Так, ну що ми сьогодні з вами зробимо? Я подивився усі проби, що вже сказав. І давайте зробимо так. Я насправді собі відібрав ті проби, я там виділив жирним шрифтом, які б я точно хотів обговорити. Проте, як Костя сказав... Що-що? Будь ласка, вимикайте мікрофон, ребят. Оце буде постійно тепер в ефірі. Дивіться, я там виділив собі жирним шрифтом проби, які я точно хотів би обговорити. Це не обов'язково проби, які мені дуже сподобалися. Є проби, які мені більше сподобалися, є проби, які менше. Я буду з вами абсолютно чесний, якби, да? Ось. Але, от як Костя говорив, у нас буде ліміт 3 години, так? І ми спробуємо зараз за ці 3 години по максимуму подивитися, не повністю будемо дивитися проби, я певними моментами буду зупиняти. Я вірю, що більшість із вас уже переглянули проби одне одного, якби, так? Моментами я буду зупиняти, і ми будемо з вами обговорювати, так, ці проби. Вибиратимемо зараз в довільному порядку, в першу чергу почну із тих, які для себе виділив, але в довільному порядку, без жодного рейтингу, дивіться. Це немає там, от, номер один, номер два, номер три, типа Інга один, чи там Тамара два. Ось, абсолютно все в експромті буде. Ось. Ну і отак будемо обговорювати. Тих людей, яких ми не встигнемо обговорити, я прошу не ображатися, а окремо мені написати після нашої зустрічі прямо в приватні повідомлення, так, і сказати: Євгене, ви козьол, ви не проаналізували мою пробу. Значить так, проаналізуйте мені її окремо. І я вам це зроблю, я, ну, не обов'язково зразу після цього, як воно називається, після цього зуму, да, але протягом тижня я вам запишу розширене аудіо там на кілька хвилин, де чітко розкажу мою реакцію від вашої проби, і щоб я вам там не рекомендував, але якісь моє бачення і так далі. Просто скидайте силочку на YouTube, і мені прямо в чат тук-тук, ви мені нічого не сказали. Тому я до цього абсолютно відкритий і, ну, коротше, отак, в общем-то, все. Костя, що мені ще треба сказати? Скажи, я скажу. Не знаю, що тобі треба сказати. Якщо можна, я скажу одне слово, тому що, як хтось сказав, що побідителі не судять, є люди, які отримують неймовірні освіти і не можуть нічого зробити, і є люди, які раптово починають писати картини, надивившись. Да? Ми вчимося не тільки в той момент, коли ми сидимо в інституті на лавці, ми вчимося в усіх людей, в яких дивимося кіно, з ким ми працюємо, і ті проєкти, які знімає Женя, для мене це просто диво, починаючи, ну, ким би він не був, продюсером, шоуранером, режисером, все, я, ну, ви розумієте, що я запрошую сюди людей, яких дуже давно вже вчуся. Я дивлюся їх проєкти і думаю, як ви це робите. Тому дякую, що ти сьогодні погодився поділитися з нами своїми думками, тому що ти робиш, ну, реально, ну, це ж всі розуміють. Ти знімаєш дуже круті речі. Як ти це робиш? Не знаю. Якщо ти поділишся з нами сьогодні чимось, це буде офігенно.
Я в цьому. Що ти там придумав, Костя? Що я там знімаю? Не розумію. Я ж дивився твій проект. Ой, господи, ну, друзі, в мене синдром самозванця. Дивіться, це ж не то, що я там. Я пройшов таку уйму майстер-класів, прочитав таку кількість книжок, що мені здається, я маю якусь освіту. Проте я кажу про академічну конкретно, да? Тобто, і що я не користуюся нею в рамках своєї просто роботи. Ні сценарної, ні режисерської, ні шоуранерської, ні продюсерської. Боже, ще там що, і уборщиця, і технічка, і далі треба перечислити, да, я це кончений в цьому моменті. Костя, матюкатися можна, вибачте, в Ой, мене. нужно. А, дякую. Тоді, ну тоді в мене іноді проривається, тому вибачте, якщо чиясь можливо, комусь неприємно, ви скажіть зразу, підніміть руку, типу, якщо я там скажу якесь матерне слово, але загалом буду намагатися уникати поганих слів. Так, ну що, поїхали, бо я так То буду. кажи мені, яка хто Придав учасник? довго. Як ти розумієш, я скачав всіх, тому що шукати початку англійськими буквами прізвища я б не став зараз. Тому я Костянтин, ну скачав і всіх перейменував. давайте з вас почнемо. От давайте з вас почнемо. Ви З от нам кого? задасте. Ну, от вас. От із вас і почнемо. Вас це про кого ти кажеш зараз? Про тебе. А, ти мене на ви тепер вийшов. Так, Окей, хорошо. Добре. а Окей. чого ти почати? От ми зараз відстріляємося на Костянтинові і Та бро, далі. я взагалі. Оту... А, тому ти питався, чому матами можна чи ні? Да. Хто там в чат написав щось уже? А можна буде ваш контакт? Звісно, так він же ж в цій групі, я там вам щось писав. Ну, я напишу після цього, після зустрічі, там якийсь смайлік такий поставлю, і ви розумітимете, що це мій контакт. Так, вашій увазі, самопроба Костянтина на роль Анатолія. Давайте включати. Я як попереджав, Костю, я буду іноді просити зупинити там, да, то, ну, окей, все. Як ви думаєте, там на заправці була відеокамера? Не знаю. Ну, цікаво ж було просто подивитися на цю тварь зі сторони. Цього про кого? Про себе ж. Він мені як спеціально вас підсунув. Хто? Тарас. Постійно каже мені, що треба оця до психолога піти. Тараканів своїх потроїти. Ну, я не санепідемстанція, звісно. Але трошки шкідників почистити можу. Починайте. Це не так працює. Як? Ви починаєте. Що я маю говорити? Перше, що спадає на думку. От, ну, вишня. Вишня. Так, любите вишню? Ні, вона кисла і не аж це ще зводить. А чому тоді згадали? Дружина любила. Та у нас так рясно все доросло. А у вас були стосунки після неї? Ну, ви ж розумієте, це життя. Я ж не завжди це таким. Анатолій, скажу вам банальну річ, але зовнішність далеко не головне для людей. Я не про зовнішність. Характер. Страх. Якийсь такий з'явився, ну, до всього незнайомого, що може викликати якусь опасність. Тарас сказав, що ви пройшли Чорнобиль. Ну, будь-яка людина після пережитого почала би боятися. Чорнобиль тільки показав мені, що воно таке страх. А по-настоящему боятися. Я почав набагато пізніше.
Так, ну все, дивіться. Ну, що можна сказати? Костянтине, ти включися, будь ласка, щоб Да, помогти. я тут. Ну, я як заворожений дивився, маю зізнатися, цю пробу, якби. От, я казав, що ми будемо зупиняти, але от як я і перший раз дивився, і так я додивився і до кінця, і тут. Тут я не знаю, що я буду коментувати. Тут я в тебе попитаю насправді більше, тому що мені хотілося б просто проговорити з тобою, що ти робив, аби записати цю пробу. Тому що це абсолютно інший образ нашого, господи, як героя звати, я вже забув, аж Анатолія. Анатолія, да? Тобто це інший Анатолій абсолютно з іншою історією, з іншим характером, з усім іншим абсолютно. Да? І я так, знаєш, я так передивився кілька разів цю пробу і почав собі так думати: ага, а що ж там в нього трапилося тоді? А що в нього тоді трапилося? Я взагалі дуже люблю, просто цього всіх персонажів там і з пелюшок виписувати, якби, да? І розказувати про них акторам, якби, да? Щоб ми це проговорювали от самого старту, якби, да, щоб вони розуміли, хто ці люди. Розкажи, будь ласка, хто твій Анатолій? От, ну, хто він такий? Ну, бачу, він такий зайчик-сикунець, який боїться і робить. Ну, тобто є такі люди, які прям він тремтить, реально фізично його ковбасить, але він іде, знаєш, як кролік в пасті до удава. Його ковбасить, він пищить і він іде. Оце така людина. Тобто він боїться реально всього. Це він тільки каже, що він боїться того, що там небезпечно, траля, а він насправді боїться всього. Але він все одно все життя намагається це робити. Отака людина. А як у нього справи з агресією? Я хотів зробити таку, бачиш, агресивну людину на початку. Я хотів, щоб він був незадоволений всім, щоб всі, Вже така була у Жданова людина. що всі взагалі винуваті в тому, що відбувається з ним. Він всіх винить в цьому. Але бачиш, ну, він саме з психологом, він вирішив піти в іншу зону. Тільки з нею він Ні, є про що. а я про інше. Як у нього справи загалом з агресією? Це не значить, що ти хотів зробити його агресивним, або він може бути агресивним. Тобто, ми ж якби там, от просто, куди він діває агресію і чи є вона в нього, якби, да? Ні. Тому що якщо ми говоримо про людину, яка боїться всього, це вже він працює із таким елементом, як агресія подавлена. Куди він її діває? Що відбувається з нею у його світі, якби, у його характері, у його Больне типажі? питання. Бачиш, я саме так не копав сюди, куди він її діває. Я розумію так, що слабі люди, і він теж дуже слабка людина, він б'є людей навколо тоді, коли розуміє, що винуватий сам. Отака. Він не благородна людина. Він агресією виплескує свою слабість. Наприклад. Ну, наприклад, дитина, от він розуміє, що він же ж винуватий в тому, що він міг піти з дитиною побути на вулиці. Вийшов, дитини немає. І він починає тепер дитину бити за те, що вона пішла, ну, не так, як він хотів. Ну, от дивись, я тобі чесно скажу, сцена дуже круто зроблена. Конкретно, от зараз я ж говорив і про плюси, і про мінуси. Да? В контексті серії я не бачу, щоб оцей Анатолій побив дитину. От чесно, от я не, ну чомусь я не. От, я скоріше повірю, що він. Знаєш, що зробить? Що він поб'є себе якось, да? Що в нього є автоагресія якась, да? Селф-харм він може якийсь робити. Ну, це якби модне більше там про молодь, про підлітків. Проте, да? От ти створив його такий цікавий, блаженний певний образ, і мені, знаєш, прямо навіяло зразу якісь там монахи, знаєш, які себе трошечки там. Ну, тобто, це вся історія більше про селф-агресію у нього, да? Тобто йде. Ось, і неприйняття самого себе. І мені цікаво. І це той Анатолій, який інший може бути. Да? Тобто там могла б тоді в цій серії бути сцена без того, як він лупить сина, якби, да? Але Лідія могла б не сина, а онука. Да? Але Лідія могла побачити щось зовсім інше абсолютно. Да? Там, ну, там, застати його за якоюсь дією, там, це не обов'язково неприлічне дійство. Да? Тобто, але щось, що буде говорити про те, що в цього чоловіка є проблеми певні, да, психологічні. І ти створив мене цей образ, якби, да? І це мене взагалі просто надихнуло на те, скільки варіантів
цього персонажа може якби існувати, так? Що і такий він може бути, і такий, і такий. І всі актори, які зі мною працювали, вони знають, що я дуже податливий в плані того, якщо актор там чи хтось інший там мені може довести, що там дії персонажа, чи його вчинки, чи його там мотивації, так, можуть привести до зовсім іншої, до зовсім іншого вирішення. Я можу переписати сцену, не просто там два слова змінити. Да, я можу переписати сцену так, аби це ну дійсно якби працювало. І от в цьому випадку, конкретного Анатолія твого, я би взяв і переписав би його арку просто так для тієї серії, яка у нас. Ну, це була б інша серія, це був би інший Анатолій, це був би дійсно Лев Боягуз, якби так, як серія і називається, більше про це виражена. З агресією не на інших, а на себе, на світ, на якась внутрішня злість, якби так. Ось. Тому ну, круто, що ти зробив оце абсолютно невибачення цього персонажа. Мені просто сидів, дивився, як заворожений. Не знаю. Друзі, коментуйте. Якщо можна, я на слово, що для мене дуже дивна історія була, коли я ще досі навчаюся у Радіонова, але коли почав навчатися, я тоді зрозумів, що ми можемо транслювати одне. От я тут в пробі зробив таке. Я хотів на початку саме зробити агресію, так? Показати, ну, зробити його таким, що він на початку всіх звинувачує. Він на неї кидається. Чого ти кидаєшся на цю бабу? Ну, вона, чому вона винувата? І навіть оце, що він заглядає, що там, де малий. Ну, тобто він всіх контролює, він що там малий зробить не так, зараз отримає цей малий. А бачиш, а це читається інакше з боку. І це дуже важливо розуміти, як ти робиш і як це прочитається. Дуже дякую. Я все. Друзі, у когось є питання, можливо, до Костянтина, ну, хто хотів би щось висловитися, скажіть, і ми будемо після цього рушати далі. Мені хочеться теж подякувати, тому що я декілька разів передивлявся саму пробу. Привіт, мене Коля звати, я десь дивлюся, да. Я декілька разів переглядав, і Костя, ну, ти тут просто неймовірно тримаєш. Ну, просто не можна зупинити це відео, не дивившись його до кінця. Ти включаєш таке, як зомбі, таке, дивишся, таке. Ось, починаєш вірити в цього персонажа. І да, він мене дуже лякав, насправді. Це той момент, коли я розумів, що від тебе можна всього очікувати. Я згоден з Євгеном, що, типу, скоріш за все, ти себе будеш руйнувати, да? Типу, знищувати, да? Там, тому що ти насправді боягуз. Да? Ти такий дуже чутливий, такий боягуз. І, скоріш за все, ти просто навіть дитину боїшся, тому що там тобі прилетить, можливо, звідкілясь, і ти будеш тікати від цієї, типу, від цього денджеру, да? Ось. І от той момент, коли я не знав, що очікувати далі, да? Типу, ти можеш крикнути в будь-який момент, там, типу, заплакати, загресувати. Ну, це ось це, якби це дофамін, який я отримав постійно. Типу, що далі, що далі, що далі? Це було дуже потужно. Так. Дякую. Хтось ще? Дякую вам, Микола. Я ще тоді пару слів буквально, щоб потім на цьому зупинятися, про так, інсайти про Анатолія, якби, да? Ми цю серію писали і Сталою Пристаєцькою. Я думаю, багато хто з вас знає її ось і працювали, можливо, ось вона була редактором з української сторони на перевізниці, ось, і дуже мені допомагала в процесі написання сценарію, тому що темпи були, ну, чесно кажучи, шалені. Там авторів я не мав, ось, і в мене з цим проблема, якби з делегуванням загалом. Ось, і тому, якби, от ми з нею випрацьовували цю серію якби разом. І Олена Шевчук, як сказав Костя, тут разом з нами. І ми якось, я пам'ятаю, коли почали кастинг на цю історію, трошки так побоювалися, хто зіграє цю роль, тому що вона така доволі неоднозначна. Ось, Олена, от я не знаю, можна нам про Жданова розказати оцю історію чи ні? Чи це буде? Да? Ні, можна. Можна я? А де ви там? Я вас не чую. А А, я ось. тут, а я тут. А я дуже багато таких історій розказую. Я думаю, що це насправді треба. Да, окей, дивіться. Я думаю, що Віктор Петрович, да, він Петрович, не образиться. Віктор Петрович, так. Ой, значить, розкажу вам, як Віктор Петрович потрапив на цю роль. Значить, пробували ми багато акторів. І як ви бачили в перевізниці, у нас з Оленою немає такої прерогативи брати лише там тих, хто завжди знімається в найкрутіших ролях, в найкрутіших фільмах, серіалах, отримує мільйонні гонорари. Ну, мільйонних у нас немає, да? Ну, тобто, ми ставимо собі за задачу не просто відкривати, там задачі немає відкривати її імена, а просто
от органіка є персонажа, да? Тобто актора, він потрапляє в персонажа, все, тоді ми його беремо. Плювати, є досвід у актора, немає досвіду, в скількох серіалах він знімався, наскільки він медійний і так далі. Тобто абсолютно це ніякої ролі тут не грає. Віктор Жданов – це доволі знаний в Україні актор, один із найзнаніших, так би мовити, в своєму віковому проміжку. Да? Ось. І ми одразу, звісно, і думали, що це може бути він. Проте, як і на Лідію, і на всіх персонажів пробували багатьох інших. Як, да? Ось. І так сталося, ви представляєте, були у нас живі проби, ось, і так сталося, що він прийшов на проби, Віктор Петрович, трошечки не готовий. Буває так, знаєте, що актор, ну, може, ну, там, обставини якісь, ну, не підготувався, там, текст не знає, чи ще щось, і от ми сцену ще пробували, яка в цьому, в, на заправці, вона важка, її важко розвести, ну, з цим, із сином, із внуком і так далі. І от воно не виходить, і він психує вже, я там якось тримаюся, да, тобто, ну, щось кажу, але все одно це проба, актор має себе показати в будь-якому випадку, це ж не розведення сцени в кабінеті, в... Ну, на цих на живих пробах. Ось, і от воно не получилося. І я дзвоню Олені, кажу: Олена, все, хана, немає у нас цього Анатолія. Так як же ж немає, а Жданов, кажу, завалив Жданов. І от я вам просто про що хочу сказати, що в той день деякі актори, там, менш відомі, там, ніж Жданов, там, менш, може, досвідчені і так далі, попробувалися набагато краще, ніж він. Так? Ось. І ми таки вийшли, ну, я тоді закінчив цю пробу, поговорили годину з Оленою, я пам'ятаю, довго-довго прям, ну, думали, що робити. Я ввечері дзвоню, кажу: слухайте, а подзвоніть йому опять і попросіть знову прийти на проби. І Олена мене питає: а як мені йому пояснити це? Кажу: ніяк не пояснюйте. Мені здається, він сам розуміє, чому йому потрібно прийти на проби. І ми ж чекаємо, чи він прийде, чи не прийшов, готовий, красивий, знаючи текст, розібравши повністю роль, попробувався так, щоб більше ніяких сумнівів у мене не було. Дивіться, це про те, що якби, яким би ти статусом там не володів, да, який би в тебе досвід не був, там, да, ти можеш, скількох би серіалах ти не знімався, для людей деяких, які, ну от я не працював конкретно з цим актором, я не знаю його потенціалу, так, я бачив тільки, що він отак знімався в цьому фільмі чи в цьому серіалі, але це не зі мною, це не значить, що він покаже те саме на роль, яку я для нього написав. Поки я не переконаюся прямо отак, що коли людина сидить наді мною, що вона мені дасть те, чого я хочу, я ніколи її не виберу на роль. І мені плювати абсолютно, скільки цій людині років, який в неї стаж, народний артист, чи заслужений, чи із медалькою шоколадною. У всіх абсолютно рівні шанси в контексті конкретно моєї роботи. Тому якось так. Отака була історія на роль Анатолія у нас. І поїхали далі. Скажи, будь ласка, хто наступний? Прізвище. Ой, так, так, Руслана Білик. Привіт. Добрий день. Добрий день. Прошу. Персонаж Інга. Я, як говорив, в деяких моментах буду зупинятися, в деяких моментах будемо коментувати. До кінця не всі проби будемо дивитися, але просто будемо зараз розбирати. Прошу. Одна таблетка сьогодні, дві завтра. Свячка, я помню. Якщо сильна кровотеча, одразу дзвониш у швидку. Та все буде нормально. Це ж не впервой. Тамара, якщо щось піде не так, то в мене не стане. Ти ж розумієш. Та не волнуйся. На тобі воно. Вкусняшок польських. Це малин. На, бери. Спасибо. От і все. Чу? Ну нічого, подождем. Він обично в обід приходить, щоб покушати. Срач розвів. Тут хіба кобри не повзають. Стасік, засранець. Сахарку? Ну, в общем, після того случаю я і подсіла на противозачаточні.
Стасіку брехала, казала, що у мене поженські проблеми, ну все одно залітала в 16-му, і оце, кажись, поза торік. І знову війна, і опять я беременна. Я не знаю, що мене так накрило. Ну, нічого. В родному домісті не допомагають. Угу. Костю, зупини, будь ласка. Так, Руслано, ви на зв'язку зі мною тут? Так, так. Так, Руслано. Розкажіть мені, будь ласка, про вашу Тамару. Хто вона така? І перше, хто вона така для вас? Ким вона працює? Чи працювала кимось? Да? Тобто, ну, от, чому така у вас Тамара? Ну, я коли прочитала перший сценарій, в мене одразу в голові, я не знаю, чи це правильно, чи ні, в мене одразу в голові склалася картинка, що це така багатодітна мати, така прохавана життям. Вона була, ну, вона дуже рано вийшла заміж, вона така завжди була дуже, дуже пристрасна до життя, але зараз вона притомилася і просто хоче якось більш-менш впорядочити своє життя, але їй подобається увага до її персони, їй подобається оці вирішувати різноманітні там проблемки, питаннячка. І вона все про себе знає, і вона... А ну, що ми про неї? Мені так здалося. От в мене таке питання. Вона вважає себе дурною? Ні, ні, вона... А чому я, коли дивлюся пробу, думаю, що вона дуже дурна? Я зараз поясню, дивіться, чому в мене ага, такі... Ага. В мене відчуття, що ця Тамара має IQ там, ну, дуже низьке якесь, да? Тому що ось щось вона якась у вас трішечки така вийшла... Дивіться, я ж зараз і плюси, ага, і мінуси. Ага, да, я розумію. Пам'ятаєте, був оцей скандал про там із Коломиї, там якась була оця історія, там про персонажку з Коломиї в якомусь серіалі, да? Тобто, ага, це... да, я розумію, там де про трьох дівчат. Так, так, угу. Дивіться, от мені здається, що чомусь, якимось дивним чином ви почали цілити ось отуди, в стереотипізацію жінки, яка... Та, встигнути до 30, в стереотипізацію жінки, яка не заслуговує на це. Мені здається, ну от по своїй вимові, чомусь вона так говорить дуже дивно у вас, так прямо. Суржик це не означає, що вона ну, сидить із цими здойками корови, да? Тобто, і от тільки, тільки і видає їм темп. Якби, да? Мені чомусь, я ж кажу, таке склалося враження, що ви захотіли її зробити дурнішою, аніж вона є насправді. Зараз такий короткий приклад скажу. От, в мене мама, да? Передавала всім привіт. Дуже хотіла під'єднатися, але 250 гривень зажлобилася заплатити. Ти серйозно? Дай їй посилання. Ні, вона вже пішла в город за молоком. Коротше, дивіться. І от, знаєте, як кожна дитина там, ну, я там, мама, не то, типу, да, ти там дурна, я дурна. Ну, коротше, таке, знаєте. І от для своїх там певних друзів, типу, я створив якийсь образ мами, що в мене мама там в Миргороді живе, якби, да, і, ну, 2 плюс 2 скласти не може. Хоча це неправда, вона з освітою, красива, ну, якби, жінка і так далі. І от вона якось приїжджає до мене в Київ, я її знайомлю з друзями, да, і мені друзі кажуть, боже, так вона така в тебе прогресивна, чого ми думали, що вона якась квочка в тебе там? Кажу, та ти що? Ні, ну я не казав, що... Каже, а так, як ти про неї розказуєш, да, ніби вона якась ідіотка дурна, якби, господи, прости мене, боже, да? Ось, ну я так не казав, але от, ну бачите, підсвідомо. І от у мене таке враження, да, що от оця Тамара, вона, ну, вона чомусь, вона говорить про речі,
Доволі важливе, так, вона не знає термінологію цих речей, яке в неї там захворювання, чи є воно, чи є, ну, але вона розумна жінка, яка народила двох дітей, поїхала в Польщу, не вмерла там за місяць, тобто це вона якби розуміла, куди їй ходити, да, що їй купувати, в бідронку зайти, там, в жабку, да, тобто що купити дітям, піти соцвиплати, тобто вона вижила цей місяць, да, тобто, да, вона не має сил, щоб повернутися. І в мене отаке, просто розумієте, екзистенційне питання, чому в мене є враження, ніби вона, ви захотіли її зробити дурнішою, ніж ця жінка має бути. Я не скажу, що я прям навмисно хотіла її зробити такою дурнішою, але для мене вона такий, ну не знаю, ну, можна так сказати, бувалий боєць. От є у нас це українське приміднятися, спрощувати. Мені здається, що те, що вона так пояснює всі ті жахливі речі, які відбулися з нею стосовно там абортів і так далі, їй простіше це пояснити іншій людині, ніби це фігня. Ну, типу, для того, щоб самі не усвідомлювати, наскільки це жахливо. Тому що я сама знаю таких жінок, і вони от, ну, не знаю, вони себе поводять завжди так, коли йдеться щось дійсно важливе, а для будь-якої жінки втрата дитини, чи там, ну, скажімо так, переривання небажаної вагітності, це завжди суперболяче. І оце суперболяче, його треба прикрити максимально. Максимально це отупити, спростити, і це розмова з іншою жінкою, і інша жінка завжди таку гру пойме. Якби, ну, мені здається, якби це була розмова з чоловіком, вона була би зовсім по-іншому побудована. Розмова, ну, з іншою жінкою, яка тебе може в чомусь засудити, в чомусь десь не так зрозуміти, нібито вона постійно хоче спростити цю розмову, закінчити. Так мені здалося. Все, що ви говорите, абсолютно логічно, абсолютно логічно. Я також, мені здається, зустрічав подібного типу людей, і взагалі не можу з вами не погодитися. Абсолютно згоден. Я не знаю, чому з інтенцією вашою я згоден, так, тим, що ви говорите, так, а з втіленням. От я не знаю, але чомусь воно мене б'є. От мені здається, що від подібного плану уяви персонажів такого типу, як от ми зразу читаємо, якщо він говорить там неправильно суржиком, да, якщо він там з простої такої хати якоїсь, да, якщо він із родом із провінції, от нам потрібно потроху відходити. Це не значить, він продовжить говорити суржиком, да, все залишитися. Я хочу просто, ну, це я про себе кажу, бачити в очах, ну, якийсь внутрішній бекграунд, розумієте? Що за цією жінкою? Да, вона отшучується, да, там кобри повзуть, ха-ха-ха-ха, Гурченко, да? Ну, але за цим щось ж там стоїть, розумієте? Щось ж там якби є. А у вас просто, от вона от до кінця якось, як почала цей... Не було зміни, так? Так, розумієте? Я розумію. Як почав цей лісопєтний батальйон, так до кінця він і тривав, розумієте? Це не значить, що його не може бути, але десь там проявили його. Да? Ну, воно точково. Да. Але розумієте, якщо от така вона була всю серію, да? О, я б від неї втомився дуже сильно. Я як Стас би, її чоловік, я б її вже напевно там нахер послав би, да? Якщо б вона отак от. І ще плюс, дивіться, дуже важливий момент. Стас. Якщо ви там дивилися, наприклад, цю серію і там раніше, він художній керівник Луганського драмтеатру в минулому. І в мене зразу було питання, а що поєднує Тамару, да, і керівника Луганського драмтеатру? Вибачте, да? Да, в нього там комплекція особлива, не кожна жінка на таке там купиться, типу, і так далі. Проте Тамара не дурна жінка, вона дуже розумна жінка, вона просто за обставинами і за внутрішньою зашореністю от стала трошечки отакою, але в ній
В неї є освіта, в неї є стержень, в неї є багато чого. І я просто хочу, аби ми кожну жінку далі, якщо вона навіть дуже проста в проєктах, які у вас будуть, да, завжди наділяли не лише оцими захисними реакціями, які дуже, дуже вдало підібрали, да, але і життєйським розумом, да, якимось, да, тобто освітою, да, тобто тим, що робить нас тими, хто ми з вами є. Да, тобто ось, дивіться, такі загальні моменти просто, да, але от хотілося про них з вами, ну, якби поговорити. Тому що ваше пояснення мені цікаве і зрозуміле. Так, тобто я теж, якби я був актором, напевно, так би почав би розбирати цю роль. Проте, прошу вас, заглиблюйтеся ще далі у туди. Да, тобто, чи завжди вона має бути такою? Да? Чи може десь її вдарить? А хто вона така? А що вона пережила? Ну, окрім того, що викладено в сценарії, да? Тобто, окрім того, що викладено в серії, хто вона така? Чи точно вона тільки так має реагувати? І це вам підкине дуже багато барв, варіантів. Да, варіантів і барв для її ролі. Якось так. Хто хотів би ще прокоментувати? Чи є охоче? Ліс рук. Ну, напевно, ви досить точно охарактеризували, можливо, да. Можливо, я не так глибоко пірнула, я ж казав, що я буду і плюси, і мінуси. Тобто, цікаве вирішення, але от якби сцена тривала там 30 секунд, його б мені вистачило. Да, це було б хорошо. Шукайте просто глибші сенси в персонажі. От я впевнений, що ви це можете зробити. Я це побачив по цій пробі. Окей, дякую. Дякую вам. Просто я додам ще така історія, що вона настільки доведена, що вона вже думає про суїцид. І це не просто типу знецінення того, що вона переживає. Це це, напевно, коли людина не хоче, щоб її розкручували її почуття, і вона так обриває розмову. Мені так здається. Так, да, а і вона, знаєте, от вона, ну, я сам такий, розумієте, от я зараз уже там трошки починаю там лікуватися, так мовити. Проблема, ну, от я мене є проблема, я маю зізнатися, я трудоголік, да, і я, наприклад, коли починаю якийсь проект, я туди пірнаю з головою, забуваючи абсолютно про все, що відбувається навколо, да. От я зараз закінчив перевізницю, да, і опинився, як у розбитого корита, то що я так подивився, 2 роки минуло, проект я випустив, а в мене тут, навколо, така, вибачте, пизда нога, якби, да? І мені зараз її потрібно, якби, вирішувати, якби, все, що було навколо мене, якби, воно все от просто отак звалилося кудись, да? Там, здоров'я, там, от все просто зразу, да? І от Тамара теж, да? Піченьку нати, тебе, тобто, все, аби тільки, ну, не думати про головне, тому що вона привикла, от таблетку випила, помогла. Таблетка перестала діяти, ой, уже якби погано стає, якби, да? Сахарку хочете, не хочете. Що таке сахарок? Глюкоза, да? Тобто заїдання певним чином. Тобто це все вона відганяє від себе, да? Намагається відганяти погані думки. Але врешті, коли дія там седативного закінчується, да? От в нас є сцена, наприклад, в машині, да? Коли вона каже, що дітям хоче бошки поотрубувати, розумієте, да? От і все, от вам і Тамара, якби, да? Чи глибока жінка, чи є в неї глибина? Є, друзі, є, велика глибина є, да? Тому що жінка, яка думає про такі речі, якби, да? Це не курка прямо, да? Тобто вона аналізує багато дуже всього в своєму житті, вона розуміє, що зараз, якщо, тобто її емоційний інтелект вище зубочистки набагато, розумієте, тобто вона думає про те, що їй важко дуже жити, просто вона не розуміє причин цього, да? І для того, аби взагалі, ну, насправді, люди, які починають задумуватися про своє самогубство, це люди, які мають емоційний інтелект трішечки вищий, насправді, да? Це значить, що щось мене не влаштовує в своєму житті, тому що, ну, якби, ну, коротше, ладно, все, адіос. Так, хтось там руку підняв. Можна, будь ласка, ще один моментик додати, який... Добрий день. Добрий день. Мені здалося, що Руслана, так, не так намагалась зробити її дурною
саме у поведінці, як просто зовнішнім виглядом. Тобто, по тому, як вона грала, як вона поводилась, мені в певний момент здалося, що там є дійсно якась більша, вона просто намагається це все приховати. А от саме зовнішній вигляд, типу, як вона зробила зачіску, наприклад, як вона необережно там заправила сорочку, от лише цей момент створив такий образ дурної. Ну, Наталю, не знаю. Я не мені взагалі плювати на зовнішній вигляд, якби да. Я в першу чергу самопробу слухаю вухами, да, тобто потім дивлюся, потім і так далі. Ось ну. Така якраз Тамара, яку показала Руслана в зовнішньому вигляді, ну, може бути, слухайте, чого, ну, вона не має, що вона має з цими з бігудями красивими вийти до вас? Ні, нормально Тамара, я з вами не погоджуся якраз, не знаю, мені отака замучена жінка якраз, ну, мені здається, Руслана дуже правильно підійшла до образу. А мені здалося певним чином якась ніби трішечки гіперболізація, кажу, така дуже неохайна зачіска. Ну, от бачите, в загальному контексті, трошки вже в загальному контексті вам, да. Так, а якщо, типу, слухати не дивлячись, я б не сказала, що вона зробила її якоюсь дурною, чи неосвіченою, чи щось таке. Так. Ось це просто така, мені так здалося. Так, ще хтось піднімає руку там, де я бачу? Аня Гарник і Аня Бринько. Ну, Гарник перший, будь ласка, може? А я підняла, потім опустила, думаю, ладно, не буду. Ні, я от вас послухала і зрозуміла, що в мене відчуття були правильні. Я просто, коли записувала проби, не встигла дочитати і там чи додивитись все. І тому, коли я дивилася сцену з Тамарою, я не знала контексту, ну, на той момент. Ну, просто тут зараз так вийшло, що дуже було обмежено по часу. І я розуміла, що я не можу без контексту її зробити взагалі, тому що, ну, от, в мене вийде от дуже стереотипний, зразу якась фігня получиться, коротше, якщо говорити мовою Тамари. Тому я і не взялася. Хоча думки були, бо мені здавалося, що воно би, ну, могло б вийти. І от зараз вас послухали, і те, що дійсно ви якраз все те саме говорили, що тут треба глибше копати, зазирати ще далі і взагалі розуміти контекст і ще додумати світ. Тому, да, класно, що мені подобається дуже цей підхід. І от саме через це я, наприклад, не робила пробу, бо не була готова. Добре. Ну, зробіть, запишіть, я подивлюся, нічого страшного. Йдемо далі. Так, давайте в обговоренні максимум дві людини, бо щоб більше встигли. Так, так, що тут далі? Кого нам вибрати? Ксенія Севостьянова, давайте. Чекаю. Ой, Господи. Тут даже друга вкладка, і скільки людей, це страшно. Так, значить, перше, Ксенія, а ви з нами тут? А ну скажіть слово. Добрий день, я з вами. О, добрий день. Так. Включаємо. Кобри не повзають. Стасік, поросенок. Сахар. Це коли все трапилось, я тоді підсіла на противозачаточні. Стасік обрехала, казала, що по-женськи проблеми. Я все рівно двічі залітала. Це в 16-му році і позаторік. А зараз знову це війна, і знову я беременна. Ти знаєш, чому це конкретно? Нічого, в родному домі і стіни допомагають. Тамара, скоріш за все, у вас посттравматичний синдром після пережитого у тому автобусі. Ви боїтесь нової дитини, бо тоді народжували під забухи. І скільки б абортів ви не зробили, вам буде ставати тільки гірше. Якщо ви не звернетеся за допомогою і будете лишатися тут, поки йде війна. Ну чого, ми оце поговорили і мені легше стало. Це як заспокійливо із реклами.
Ефекту вистачить години на три. На том спасибо. Смачно. Тамара, як би вас вам не було, у Польщі там немає війни, якщо вам знову доведеться пережити те, що й 8 років тому. Дівчинко. Знаєте, як то кажуть, іноді нам трудності даються для того, щоб ми почали цінити те, що маємо. Про що? Це коли все трапилось, ми зі Стасиком пообіцяли, що ми друг друга більше не кинемо. Я не придатниця якась, щоб його тут самого залишити. Я на хвилинку. Є, да? Є. Ксенія, мені дуже сподобалася ваша проба, чесно скажу. Ось, я повірив, що така може бути Тамара. Ось, багато речей я побачив, що ви сприйняли саме з того образу, який робила ще й Олеся Островська. Мені так здалося, якби, да? І це нормально щось перейняти. Проте, більшість акцентів, котрі ви розставили в цій історії, мені були цілком зрозумілими, і я б міг повірити, що в контексті серії цієї, так, ця жінка от має такі проблеми і доходить до того фіналу, який є. А чим ви надихалися, скажіть, будь ласка? Ну, по-перше, дійсно, я подивилась серію, тобто я бачила гру Лесі, і мені це дало контекст, і плюс дало контекст, в принципі, вся її історія. Ну, я проаналізувала персонажа, і у мене такими от невеликими буквами над всією історією, над її станом, от слово «фрустрація». От для мене у неї... Вона має такі внутрішні... Так, це Галина. І у неї стан от фрустрації. Тобто вона якби головою, мозком усвідомлює весь піздець, який в її житті відбувається, але вона вже так знайшла алгоритм дій, не хороший, умовно, але при цьому у неї вже немає якихось моральних сил для того, щоб якось по-іншому вирішувати ці питання. Mm-hmm. І через те, що це, ну, дуже сильний удар, ну, і по здоров'ю, і по психіці, оці аборти, це її кожного разу все більше пригнічує. Mm-hmm. І для мене так. І оці смачна, печенька, у неї постійно бігають очі, вона не хоче дивитись на співрозмовника, ну, бо вона просто уникає. От у неї такий уникаючий тип от наразі. Mm-hmm. Просто вона в глибокій депресії вже. Mm-hmm. Ну, не знаю, що вам додати насправді. Ось, якщо от, наприклад, говорити загалом про пробу, якби, мені здається, ви цікавий знайшли типаж, персонаж, цей, ну, знайшли цікаві моменти. Я зараз буду такими загальними моментами, да? Трошечки під кінець мені ставало трошечки нуднувато. Mm-hmm. Да? Вам би потрібно було б пошукати і попрацювати ще моменти, да, що незважаючи на оцю фрустрацію, в якій вона перебуває дуже довго, да, в якісь є в ній риси, да, які, ну, змушують і її чоловіка, і її дітей, да, тобто і всіх навколо, якби триматися на неї, за неї. Да. От уявити собі щось, що може, а може вона душа компанії якась, да, тобто, і от, ну, от щось в ній таке проривається, да, тому що аж занадто вона трошечки у вас така під фінал депресивна. Така, звісно, жінка в такому стані, от так воно і має бути, да? Але хотілося б їй якось додати все-таки якихось, не знаю, от чогось живого. То щось вона в вас вмерла зовсім, розумієте, от під фінал, якби, да? Але це не порушує, якби, абсолютно картини того, що от я включив, і мені було цікаво. Там от точно цікаво було б дивитися, і якби ця проба була там на Тамару, навіть, ну, хоч ви там молодша, наприклад, да, тобто як людина, да, аніж Тамара та, яку я уявляв, я б цю пробу подивився би із задоволенням, якби, да, ось на проект саме ось. І мені цікаво було, що ви саме так проаналізували цього персонажа, і, ну,
Серія, просто розумієте, сама ця серія сама по собі дуже похмура, незважаючи там на яскраві кольори, які в ній там присутні, багато натури і так далі. І в нас було дуже багато, скажімо так, обговорень з іноземними партнерами нашими, тому що якби серіал транслювався і транслюється в ефірі національних бродкастерів там Франції, Німеччини і так далі. І там також є дуже багато обмежень, як нашої Нацради, да? Тобто не зробити історію аж занадто там похмурою, розумієте? І насправді там, коли перший драфт сценарію, там взагалі було мрачняк, там вона її в ванні знаходила, Лідія, якби, да? Ось, і мені довелося це поміняти, переписати на іншу локацію і так далі. Тому що забили в колокола, знаєте, наші партнери, ні-ні-ні, нам це не потрібно, ви що? Ось, і тому, знаєте, от якби... Також потрібно балансувати, розумієте? Також знаходити навіть в найстрашнішому чомусь, да, якісь все-таки позитивні якби риси. Бо зовсім така хтонь получиться, розумієте? Ось тоді. Це не негатив, тому що загальний образ мені ваш сподобався. Дякую. Просто зауваження. В когось є питання, прохання, зауваження, побажання? Якщо немає, йдемо далі. Так, Галина Новак. А, Ганна Новак. Шукаю. Все, Бунечка, успокойся, сиди, все, сиди. Бунечка скоро захочет пописать. А мы безопасным путем едем? А хіба зараз є безпечні? Так а що, ми їдемо, щоб умереть в дорогі? Ви могли лишитись у Харкові. З удовольствием би осталось. Я можу зупинитися. А вы были на Кипре? Нет. А я на Кипр поеду. Там тепло, фрукты свежие, войны нет. На Кипре война 74-го. В смысле? Вы что, шутите? Почитайте у Википедии. Вы умеете читать? Причем здесь Википедия? Меня бы Дима никогда в такое место не отправил. Там же давно не стреляют, конфликт замороженный. Але вам краще знать, куда прямую это. Угу. У такому пальто на Кипре будет здесь спокойно. А вы что, думаете, у меня летних луков нету? У вас в багажнике два чемодана. На полгода каждый день хватит вам ходить. Вам в окулярах комфортно? А в Шанель не может быть некомфортно. А что это у вас за сумка? Не знаю, я Донька подарвала. В Берлине брала? Ніби в Києві. Здається, якийсь український бренд. Ні. Я, знаете ли, нашим пока что не доверяю. Мне одежду в основном байеры привозят. Ну, конечно, если сама еду в Милан, то кредитку от меня лучше держать подальше. Один раз был такой случай, но я просто не удержалась. Я купила себе сумочку Гермес. Она ж вообще без скидки продается. Дима, когда увидел, сколько она стоит, он меня так отлупил. Він вас еще бьет? А вас что, не бил? Ні. Іди ко мені, моя розкажи. Коли ми разом жили, я такої розкоші не бачила. Навряд чи благодійний фонд стільки приносить. Чи Діма ще чимось займається?
а нужно просто боготворить своего льва, и тогда он себя чувствует королем зверей. Так, чи з нами Ганна? Так. Добрий день. Тут. Добрий день. Вітаю. Вітаю. Так, ну що, аналізуємо. Дуже цікава, гарна проба. Дякую вам, подивився з задоволенням. Трошечки вступних слів. Напевно, дехто з вас помітив, що тексту в цій пробі більше, аніж в сцені, котра в монтажі, якщо ви дивилися сцену в серії. Да? Ну і загалом, якби витримати 6-хвилинну сцену, яку, ну, це непросто насправді. Да? Ось. Але такою вона була на старті, якби ця сцена. Ось. Врешті, через обмеження в хронометражі, мені довелося багато чого зрізати в цій серії, не тільки в цій. В 10-й, наприклад, 50 хвилин був хронометраж першої версії, а став 30. Тобто, розумієте, скільки діалогів і моментів пішло. Але в цій серії також, якби, да, було багато чого очікано через обмеження. Але цю. От мені це тим було цікаво, що Олена вам дала насправді от сцену в її. Першородному, так би мовити, вигляді, так? Було цікаво, як ви зробите ось оці моменти, да, які не було взагалі, ну, не мали ніякої реалізації в контексті іншої акторки, яка цю роль зіграла. І от я на це якби дивився. І що я вам хочу сказати? Зараз конкретно про вас, Ганно, і загалом про моє враження. У багатьох людей історія про оці пальта, про оці шанелі, да, вона якось сприйнялась дуже занадто буквально. Знаєте, як такі трішечки, знаєте, от є там. От в сіткомі, да, є там загалом історія там діалогу, да, а потім жарти пішли. Треба вставляти жарти, якби, да. І от якщо читати сценарій, да, ось, то напевно ось оця історія про пальта, про окуляри Шанель, вона дійсно може виглядати як те, що а тепер має бути шутка, да? А тепер має бути, от розумієте, ось отака історія. Я це прописував навмисно і чекав, та, хто зробить це, хто в це вкладе інші сенси трішечки. І я зараз з вами хотів би обговорити, хто така з вашого. Давайте так, про що думає Інга, коли їде в цій машині? Що її от думка номер один? Ганно, як ви думаєте? Ви тут? Перепрошую, Ганно вибило. Ну, давайте тоді хтось інший відповість на це питання. Хто хоче відповісти? Про що її головна думка? От що її турбує в цей момент найбільше? Так, хтось підняв руку. Паранович, так. Дальше. Включіть звук. Ага. Що таке? Так, чутно, говоріть. Ні, а тепер не чутно. Назад. Тик. Ні. Даша, включіть цей. От ви тільки що включали і було чуть. Та шепотом. Потом суп з котом. Давайте, включайте, говоріть. Ні? Окей, ладно. О, Дар'я Чебаненко. Скажіть, будь ласка, свою думку. Так. Добрий день. Я хотіла сказати, що вона. Можливо, одна з думок її, що вона їде вже переможницею, що вона є обраницею Дмитра, і він обрав. Ні, дивіться, зразу зупиняю вас. Дивіться, ага. Вона жінка, і вона, якщо дивилися серію, вона вагітна. Вона думає про дитину. Це єдине, про що вона думає, про те, як вберегти дитину. Це головний материнський інстинкт, якби, да? Тобто, і вона перший раз в житті вагітна, їй потрібно захистити дитину. І вона зараз їде із жінкою свого, як вона вважає, чоловіка, хер знає куди,
Да? І дуже сильно боїться. Так боїться до всирачки, як не боялася ніколи в своєму житті. Да? І всі історії, пов'язані із окулярами Шанель, да? Із пальтами, які в неї в багажнику там лежать, якби, да? Із напускною. От, наприклад, дивіться, як можна зробити історію про те, що в неї в Шанель не буває некомфортно. Можна це сказати як жарт, да? В Шанель не буває некомфортно. Ріната Літвінова така собі, чорт їй, якби побрав, чорти побрали б. Але, а можна, наприклад, сконцентруватися на будь-якому предметі в машині, як вона сконцентрувалася далі на сумці, да? І сказати цю фразу просто в проброс, знаєте, ну, ніби як константу, да? Вона вже побачила якусь сумку, щоб не думати про те, як їй страшно, розумієте, да? От вона вже побачила якась красива сумка, так, а вам в окулярах комфортно, в Шанель не буває некомфортно, а що у вас за сумка, да? Тобто, розумієте, тобто, ці фрази, вони не для того, аби надати історії комічності, чи ще чого, взагалі не для цього, вони лише для того, аби показати, що ця жінка в найстрашніших обставинах свого життя, в яких вона коли-небудь була, розумієте, і попри напускну браваду, там, да? Вона до всирачки боїться, да? І це має іноді з'являтися. Зараз, повертаючись до проби, проби Ганни. Дуже цікаво, ви її насправді зробили. Мені б, от я ж кажу, а де Ганна? Я не бачу. Вона ще тут чи ні вже? Все, да? Немає. Ну, якщо вона мовчить, да, мабуть, їй немає. Ну, окей, тоді я просто так, знаєте, тоді, якщо немає, тоді я в загальному буду коментувати, щоб не, ну, сильно не розбирати. Передасте хтось. Гарна проба, з задоволенням дивився, якби, да? Але потрібно не завжди буквально сприймати речі, написані автором в сценарії. От не завжди шутка за 200 – це шутка за 200, розумієте? Якби, да? Ось, потрібно ще пробувати дивитися на це з іншої сторони. Якщо брати, взагалі вся ця сцена – це сцена на обставинах. Да? І головна із них – це те, що ховається під шубою оці цієї Інги. Там ховається живіт. Якби, да? Для цього треба додивитися серію до кінця, зрозуміти, що вона вагітна, і вона до всирачки дуже сильно боїться. І програти ось цю сцену повністю, з усвідомленням того, що вона майже весь час тримається лівою рукою за свій живіт, розумієте? Хоча цього майже не видно. Ось якось так. Поїхали далі. У нас ще дві лапки висять, ми можемо? Прошу, так. Да, да. Елеонора, кажіть. Насправді Євген вже сказав, саме як я відчуваю Інгу, я з цим повністю згодна, що вона, коли їде в машині, все, що вона робить, по моїм відчуттям, вона захищається. І навіть всі фрази, які вона каже, вона так, як йожик, який намагається показати свою силу, але все одно вона розуміє, що вона слабка. І в неї ось ця боротьба, що вона, ну, типу, перший раз просто, коли я робила пробу, мені здавалося, що вона тьолочка така. І мені важко взагалі було в цій ролі. А потім я зрозуміла, що вона дійсно, вона в захисті стоїть. Їй важлива її безпека, тим паче, що материнський інстинкт в неї зараз працює як мога більше взагалі за все, що в неї є. І ще вона їде з колишньою дружиною свого чоловіка, і ти не можеш знати, що взагалі очікувати від цієї жінки. Тебе немає жодної гарантії, що з тобою станеться, і що ти будеш у безпеці. То для мене вона якраз намагається атакувати, але при цьому наче скрити цю атаку. От це як для мене було. Так, да, дякую. Ще хтось дякую. Хоче? Даша. Таки наважитися, да? Я прошу вибачення, я просто в дорозі, я пофіксила звук. Я ще звернула увагу на той момент, що вона насправді, це та жінка, до якої пішов чоловік Інги. І, ну, скажімо так, я як жінка поставила себе на це, ну, на це місце, я думала, що я б відчувала завжди тривогу, чи піде він знову. Бо так трапляється. І вона якби ще й в цьому страху, і завжди в порівнянні з, вона ж відчуває, що Інга, вона вагоміша. Угу. Вона, ну, скажімо так, переважає її. І вона просто в тривозі, що вона не до, в неї в зерні, якби мене
Дуже хочеться, щоб мене вибрали. На конкурсі краси вибрали, чоловік вибрав. От. Тому вона так окопується. Так, так, 100%, так, 100%. Її така захисна реакція. І те, що я ще вам говорив, і при цьому вона зараз екзальтована страхом страшенним, котрий є в неї всередині через, вже не просто через себе, не тільки за себе, скажімо так, да, але і за плід, який вона в собі носить. Так, ну давайте тоді, Даша, вашу пробу. Ви хотіли б ви записали дві проби, да? Окей, я тоді швидко прокоментую без дивлення Тамару, тобто, господі, без дивлення Інгу, яку ми зараз взяли, і подивимося Тамару, добре? Ось, давайте я про Інгу вам напишу окремо, якби, да? ви мені скажете, ось, а Тамару ми з вами подивимося. Костю, включіть, шукаю, будь ласка. Шукаю, Тваринович Тамара. Святочка, все нормально буде. Да. Та не волнуйся, це ж не вперше. Все, не волнуйся. Чуєш, а зайди краще до мене, забери вкусняшки. Я з Польщі привезла дітям. Зайдеш? Все. Да, спасибо. Фух. Ну, подождем, да? Стасик обычно в обед приходит покушать. Вот ты. Ты срать со зверь. Тільки ж кобра не повзає. Поросенок. Вам сахар? На. Ну вот, без той ситуации я підсіла на противозачаточні. Стасик обрехала, що це проблеми по-женськи. Ну і все одно два рази залетіла. Один раз в 16-му, а ще один позаторік. Ну, все одно війна, а я знову вигідна. Фу, щось мене накрило. Ну, як говориться, в родному домі і стіни допомагають. Тамар, скоріш за все, у вас посттравматичний синдром. Після пережитого в тому автобусі. Ви зараз боїтеся нової дитини, бо тоді народжували під вибухи. І скільки в абортів ви не зробили? Вам буде ставати тільки гірше. От я ж з вами поговорила, і все, і мені легше. Ну це як заспокійливе з реклами. Ефекту 3 години максимум. Спасибо, на то. Дуже вкусно. Тамар, як би важко вам не було у Польщі, там немає війни. Якщо вам знову зараз доведеться пережити те, що ви сказали, тому... Печеньку? Ні, дякую. Знаєте, як буває? Іноді трудності нам даються, щоб ми більше цінили те, що маємо. Ми після тої ситуації пообіцяли, що ми зі Стасиком ніколи одне одного не зрадимо. А я не предательниця. Його тут не кину.
На хвилинку. Так, зупиняємо. Єп. Так, Ташо, спасибі вам величезне за пробу, з задоволенням подивився абсолютно, ось, і так як говорив, ви Інгу і Тамару записали, я от саме хотів би зараз проаналізувати з вами Тамару, тому що це не ваш персонаж, абсолютно, да? Тобто, ну, це абсолютно, і я вам вдячний, що ви вийшли із зони комфорту, так, і спробували його отак зробити, і я отримав таке величезне задоволення від... перегляду цього персонажу, якби, да, і сенсів, котрі ви в нього вклали, якби, ось. Тому що, як Інгу, по Інгу я розумію, що ви можете зіграти, якби, да, тобто, і за віком, і так далі. Тамара – це зовсім інша історія, і тут треба заглибитися в неї, якби, да. Я зразу, знаєте, з чого почну? Із жахливого тексту, який ви бачили всередині цієї сцени, там, де Лідії текста, яке вона починає говорити, там, ну, тобто, так не говорять люди, якби, да? Тамаро, у вас бе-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 бе. Дивіться, такий не лайфхак, як це, господи, секретик, якби, да? Цього тексту не було в сцені, я так ніколи б жахливо не написав, це потім нас уже попросили додати, от прямо розшифрувати для дебілів, якби, да? Що у Тамари посттравматичний синдром, вона вмирає, і, ну коротше, знаєте, от таке. Я так ніколи не пишу. І Лідія в ітогі от говорить у нас в тонуванні отаку репліку довжелезну, да? І знаєте, що мені сподобалося? Що ви перебили її, цю репліку. От десь на середині ви її перебили нахер, да? Тіпа, щоб я... От мені аж самому приємно, як автору стало, що я не чую цю гидотний текст, якби, да, який якби я, мене заставили якби написати. Тому що люди так не кажуть, якби, да, але іноді треба сказати, так би мовити. Ну, але для деяких глядачів от таке розтлумачення, воно дійсно, напевно, працює. Ну, для мене, як для автора, це... Ой, серпом, якби ось. Даша, розкажіть, чим надихалися, що воно було, що воно було, наскільки ви ходили із своєї, ну, я не знаю, там, наскільки ви довелося виходити із зони комфорту, аби зробити цього персонажа, цю самопробу? Я прошу зразу вибачення за звук, тому що я на вулиці, і тут може бути всякі штучки. Ну, Женя, насправді це дуже мій персонаж. Я маю на увазі... Да, це ну, в зерні своєму я така. А Інга мені зовсім не притаманна. Зовсім. Okay. Я кажу конкретно зараз про про ці моменти, розумієте? Про першу там, про перше враження, якби ось. До того, що мені її простіше зрозуміти, тому що це, ну, я би тут не погодилась, що ця жінка сліпа. До життя. Вона не сліпа, це дуже складна позиція, вона, ну, скажімо так, там всі жінки ранені в бою дуже сильно. І тут в неї саме така ситуація. Я, скажімо так, вона має, от події вона має, оточуючий світ, для себе виставити за скло, за дистанцію того, щоб продовжувати жити. Вона має їсти, вона має не бачити того, що відбувається в її сім'ї. Вона все це відчуває, і це не можна ніяк не по першому, ні по другому плану прибрати. От. А стосовно того, що до неї приходить Інга, і стосовно цього діалогу, ну, я постаралася зробити все-таки таке, що вона вже не говорила дуже довго ні з ким, я думаю, ну, от, по душах-душах. І вона все-таки трошки намагається вчепитися за сердечно, за цю жінку, щоб вона хоча б сказала, так, ти умнічка, ти котічка. З тобою все нормально, да. З тобою все нормально. Ти просто дуже сильно любиш, тому ти така бідося. Ось. Але і знаєш реальність. Вона каже, що ти птічка травмована. Тобі. Плюс Леся близька мені людина, і я тому мені, я думаю, я просто дивилася.
не знаю, уважніше на те, що питала. Даш, я не знаю, мені сподобалася проба і перша, і друга, тому я тут не буду якось там, знаєте, епітетами там сильно розкидуватися. Ви молодець. Про пробу Інги коротко. От мені не вистачило отого. Якби ви грали її в мене на майданчику, ми б пропрацьовували елемент, пов'язаний все-таки з дитиною і обставиною, розумієте? Тому що от у вас також там були оці історії Шанель, вони мені звучать як жарти зараз, розумієте? Типа, а я б хотів цього позбутися. Ну, це конкретно моя режисерська історія. Типа, да? От я ж кажу, якщо я вже так написав, то я вже видручу актера таким чином, що він зіграє так, як я хочу. Це. Ось. А стосовно Тамари, для мене ось. Зараз несподівано, да, те, що ви кажете, вона для мене близька. Я не, ми просто з вами так не знайомі, якби, да, і я ж не знаю, що там, де і як, якби ось. Але цікаво, що ви її отак відчули і зрозуміли. Єдине, що б я хотів побачити насправді цю пробу, десь, ну, може, на 30, на 20% трошечки мінуса, якби, да, тобто, да. От просто загально, розумієте? Да. От просто подивитися, такий би хотів насправді варіант. Ну, це я просто в космос зараз відправляю таку думку і все, типа, ось. А загалом мені все дуже сподобалося. Дуже вам вдячний. Да? Єсть. Йдемо далі. Павло... Я прошу вибачення. Я прошу вибачення. Це да. Аня. А де ж ви були? Якраз... Де ви були? Якраз я переїжджала. Де ви були 8 років? Ну, на моє Аня, ми щастя, можемо запис саме... дати потім. Да, ми там все прокоментували, Ганно. Ми щоб просто правда, я не потрібна, так? Щоб в мене. Ні, ви потрібні. Там, ви потрібні. Ви залишайтеся з нами, звісно. Я просто прокоментував загальну вашу пробу, якби да, але зараз, щоб ми не поверталися, бо багато людей, і ви можете подивитися запис. Добре, добре. Бо я думала, що ви мене просто скіпнули і перейшли до іншої проби без обговорення. Я вже не знаю, що відбувалося. Ні. Так, кого я сказав? Хлопця якогось я сказав. Так? Не сказав. Ні, Павло Кочубей. Роблю, шукаю. Є у нас Павло тут? Да, добрий день. Добрий день. Так. А як називаються ліки для вашого тестя? Метандростанолон. Для суглобів. Ви ж не проти? Було б непогано зупинитися і на вулиці поїсти. Я швидко, спішим. Спортом займаєтеся? Угу. Час. Боксом. КМС. Третє місце на чемпіонаті України. Вітаю вас. Та нема з чим. Від цих титулів тільки железяки на стіни. Скоро жінка ломбард понесе. Зараз всі не просто живуть. Це м'яко сказано. Кому війна, а кому стройка в самому розгарі. Ну, хоч заплатили. Тільки тепер навряд ли другі услуги зможу предоставляти. Масаж. Я ж фізрук курси закінчу, а ви про що подумали? Саме це і подумала. Не знаю, що у вас там на умі, ну ви заблуждаєтесь. У мене жінка і син на підході. Буде хлопчик? Да. Пісюн на УЗІ показали дебелий, як у баті. Ви давно мріли про дитину? Давно. Ви знаєте, все не вийшло ніяк. Вже й на обслідування ходили. І до гадалки, звіробої пили всякі. А тут на тобі, на День Незалежності, минулого августа, припаднісся, кіндер-сюрприз. Це велике щастя. Вітаю вас. Спасибі. Ви знаєте, він ще не народився, а мені здається, я його вже більше житті люблю. Іноді мені кажеться, що він зі мною вже розмовляє. Це як? Ну, ми коли спати лягаємо, я до Іркиного живота вухо приставляю і розказуємо щось, розказую. А він так
Тю! Мені вухо ногою. Ну, він мене розуміє, понімаєте? Чудово, розумію. Я коли донькою була вагітна, то здавалося, ніби вона там м'яч лупцювала. Вже думала з чоловіком, що футболісткою стане. А ким стала? Режисеркою хочу бути. Ще вчиться в Німеччині. Це ви правильно зробили, що відправили. Мої теж вийдуть, як тільки... Ну, коротше, не повинні діти війну бачити. Ніхто не повинен насправді. Так. Їду, годин 10-5 ще. У нас все по домовленості. Не треба мені зуби заговарювати, ми ж про щось договарювалися. Хорошо, до встречі. Якісь проблеми з ліками? Та ні, все добре, просто спіть багато чого треба. Я забула вам сказати, мені треба заїхати до Хмельницького по дорозі. В смислі? Невелика зустріч, і ми поїдемо далі. Подождіть, ми ж про щось з вами договарювалися. Взагалі-то ми домовлялися, що я відвезу до кордону вашого тестя. Це займе не більше 20 хвилин. Стоп. Так. Є? А як називається ліки для вашого тестя? Це вже по другому разу, ви що? Не треба нам так багато разів. Так, Павло, ви з нами? Де ви тут? Ану, підніміть щось. Да, добре. А, так, все. Я тут. Так. Ну так, ми що, коментуємо. Як вам було записувати цю пробу? Зараз перше питання. Ну, я думав замінити бокс на плавання, якщо чесно, тому що я взагалі боксер. Ще немає проблем. Ну. Окей, плавання. Як вам було записувати цю пробу? Ну, взагалі поверхнево важко, тому що коли я дивився серіал, мені здавалося, що взагалі я дуже далекий від цього персонажа. І, ну, це абсолютно, мені цю роль ніколи не зіграти. Боксера з якогось маленького міста. От. Але я намагався знайти, що нас об'єднує, і якби я подумав про те, що це людина, яка, ну, по факту хоче захистити свою сім'ю і хоче вберегти її, і вона дійсно любить, і, ну, просто не знає, як правильно це зробити, і тому от опиняється, робить ці вчинки, от які він зробив. Uh-huh. Якось так, я думаю. І, ну, на цьому це я хотів передати. Окей, так, таке питання до вас. От загалом зараз і до вас, і до всіх така історія, якби. У нас, ну, в кожній серії, да, є там от перша відкриваюча сцена, вона доволі довга така, да? Тобто, де розкривається людина, там в першій серії одна сестра їде, да? В другій там оце Інга, в третій там французи, ось в четвертій Микита. І сцена така, і до речі, сцена з Микитою, я вам хочу сказати, єдина, яка була не порізана. Тобто вона от як була 4:50 якби в хронометражі, такою я її залишив. Так мені вона мені щось сподобалося, і я її навіть не чікнув ні секунд. Там по мілочі, знаєте, щось таке, якби нічого особливого. Ось. І по суті, знаєте, в цих сценах вони говорять знову ж таки ні про що. Да, про говорять про те, що як в окулярах Шанель, да, типа, да, тобто, що там в животі стукає і так далі. Але по суті ці сцени і є вони для того, ні про що, для того, аби розкривати по суті суть персонажа. Да. А ще є, як і у Інги, так і в іншого персонажа, обставини, так, в якому стані зараз заходить ця людина в машину сідає. В якому стані вона приходить на сеанс до психотерапевта? В таксі сідає. От в якому... От скажіть, будь ласка, який сів туди у вас Микита? От ваш Микита, плавець. Я думав собі, що це була якраз от, перед тим, як вона його забрала, я собі уявляв, що відбулася знову типу, розмова з тестем, якась неприємна для нього. І був такий от конфлікт, і він на цьому сів в машину. Хорошо. Давайте так, от спростимо до поняття. Чого він зараз найбільше боїться в цей момент? Ну, напевно, те, що ця жінка
зрозуміє, що він їде не за ліками, а за... Ну, сраки йому, чесно, дивіться. Чого він боїться? От всі знають історію Микити. Він зараз їде, він хоче виїхати за кордон, да? Тобто прикривається брехнею, хоче виїхати за кордон, потім дружина привезе туди тестя, і ну, йому треба виїхати самому. Чого він боїться в цей момент? 25 березня. На війну піти? В тому числі цього боїться, але не так сильно, ні. Ну от найпростіше. Ну як це зірка пройде, може? Та не получиться просто, ну не получиться, розумієте? От цього мені, до чого? Коли ти вступаєш в якусь аферу, да, ти думаєш, в тебе вийде ну, найбазовіша емоція. Ти зараз везеш 5 штук баксів, да, ти маєш йому комусь віддати, ти сереш, як та піздець, вибачте. Ну страшно просто. А ще, а якщо, ну оштрафую, а якщо в тюрму посадять, от страшно. От скажіть, будь ласка, чи було... От як ви думаєте, чи має йому бути страшно в цій машині, чи ні, от поки він їде? От думає він про це? Ну, от, про що думав ваш Микита? Про те, що він зговорив з тестем, про те, що він там, ну, що його жінка викриє? От яка його найбазовіша з вашої точки зору емоція? От, внутрішня інтенція? Може я не прав? Я думаю, що страх. Страх, от дивіться, от мене просто про дивіться, знову ж таки, я казав, що я говоритиму про свої методи. Да? Моя метода дуже проста. Виберіть найбазовіший страх персонажа, який ним, ну скажімо так, превалює в цей момент, так? Або емоцію. Ну, це не лише страх, так? Емоцію, так би мовити. У Микити це страх і от серливість така певна, що нічого не вийде. І проведіть весь, давайте грубо так, текст, да? Через, весь текст через цю емоцію, повністю. От коли ви це зробите, якби, да, ви побачите, що сцена може заграти в зовсім іншому ключеві, розумієте? Ось. І ви побачите, що в персонажі може ховатися набагато більше сенсів, фарб і обставин, і ну, моментів, про які ми не бачимо з вами в тексті. Якби, да? Це не обов'язково, от я вам зараз кажу цю річ, якби, да? Я не казав це нашому, як його, господи, актора, як нашого звати, Міші Дзюбі. От я цю річ йому не говорив, якби, да, і він просто там, ну, на своїх моментах, якби, цю сцену робив, і ми доволі мало з ним працювали і щось шукали, от в нього так просто органічно появилося. Це вже я зараз просто аналізуючи, яку би я давав зараз задачу актору на майданчику. Навіть не на майданчику, як би ми це пропрацьовували. Взяти найбазовіше щось, що тебе хвилює, і провести через це цю сцену. От дивіться, ви дуже цікаво, дуже гарна вимова у вас, дуже класний типаж получився, якби, да? От єдине, чого я не побачив у вашій пробі, це обставин і страху, і взагалом, якби, інтенції, куди він їде, розумієте? Куди їде цей чувак? От все відбувається ніби зараз трішечки по, ну, трішечки по тексту, розумієте? І я впевнений, що ви можете це зробити насправді, да? Просто взявши за основу щось таке, що вас буде, ну, проводити от від початку до кінця, розумієте? Тому що, от дивіться, якщо аналізувати, він спочатку сидить там, да? сидить, мнеться щось, мнеться, тиша в машині. От уявімо собі, що вони їдуть, 30 хвилин мовчать, да? їдуть, що вона мене спитає, що вона хоче, так, що він не дзвонить, бе-бе-бе-бе-бе, що ж там буде на кордоні, а як виглядає кордон, я ніколи пішов, тобто на цих кордонах не був. Так, а як називаються кліпки вашого, лікат вашого лука? І ви бачите, він випалює метал-кростинолон зразу, тобто в нього заготовка просто, да? Все, відчепися від мене, все нормально, купилася, поїхали далі. Бе-бе-бе-бе-бе, там, так, тобто його, от розумієте, от в нього оцей стан. Протягом оцієї всієї поїздки зараз відбувається. А що ви там бе-бе-бе-бе? І тільки десь в моменті, де його так, а що хлопчик буде? Ой,
Да, то есть на хвилинку відволікся, типу, да? І от його включилася натура, що добрий хлопець насправді, хороший, і ви це зробили насправді все. Да? Але це, знаєте, так, мінутна слабость, так би мовити. Бо знову потім дзвонить телефон йому, да? І його повертає в цей стан. Ми ж з вами про щось договарювались? Ну так, да, договарювались, якби, да? От заїдемо, і він розуміє, що він не хазяїн цієї ситуації і не хазяїн свого життя загалом, тому що його а, можуть мобілізувати, б, в нього не вийде. Це, ну, коротше. Він не в своїй тарілці зараз знаходиться. Беріть базову, базовий страх, базову емоцію, страх, любов, ненависть чи ще угодно, і от пробуйте через неї проганяти сцену. Можливо, із п'ятого дубля вийде так, що ви про цю емоцію просто забудете, да, і почнете грати, ну, настільки ввільнитися в цього персонажа, що це буде вам і не потрібно. Просто, як проба. Розумієте? Ось отака, отака мені до вас порада. Загалом подивився з цікавістю від початку до кінця, гарно пропрацювали і вимову, і типажа, і все інше. Не побачив просто, куди він їде у вас. Розумієте? Ось отак якось. Розумію, розумію, да. Ну, десь можливо, можливо так є, можливо не вистачає якоїсь більшої глибини. Та навіть не глибина. Глибина у вас, я впевнений, є, і ви все це можете зробити. Просто от найдебільніше, куди я їду, з якою ціллю я їду, з якою емоцією я їду, розумієте? Ось оце поставте собі питання, перш ніж починати, ну, от дивлячись на текст, і все. І воно піде в іншому руслі вже піде мова у вас, розумієте, і сприйняття цього всього. І не треба його дуже сильно розбивати. Він простий, як валянок цей Микита. Там, яка там глибина? Ну, яка там глибина. Ну, простий хлопець, якби, да? Глибини там ніякої немає. Просто чувак сить дуже сильно, да? І боїться того, що получиться чи не получиться. Рулетка просто, розумієте? Ось і все. Добре? Добре. Дякую. Так, да-да-дан-та-дан-та-дан, поїхали. Може, є в когось питання, зауваження, прохання, побажання? Я би не слово, якщо можна. Да. Я дуже хотів сказати, тому що я знаю Пашу давно, і мені самому дуже важко, ну, не те, що важко, я боюся робити швидко персонажа, такого, як не я сам. Мені так приємно було побачити, що він робив саме персонаж. Ти бачиш, да, що він зараз живий, він інший в житті. І навіть коли він пише інші проби, він теж інший. Це дуже кайфова штука, що він намагався зробити не себе. Дуже класно. Дякую. Абсолютно. І я всім вдячний акторам, насправді, які спробували ролі, да, тобто там не за віком, да, не от проти волі своєї. Да, це насправді дуже класно, і ви молодці, типу, тому що, ну, коротше, всі все поняли. Папашо, ви молодець, і дякую, що виходите за рамки. За рамки свого амплуа, образу, можливостей і вмінь. Тут я тільки даю, я ж кажу, поради, як це можна спробувати удосконалити. Йдемо далі, да? Так? Так. Лотерія. Світлана Охрименко. Шукаю. Вітаю. Добрий день. Добрий день. Поїхали. Одна таблетка сьогодні, дві завтра. Січки, я помню. Якщо сильна кровотеча, одразу дзвониш у швидку. Та все буде нормально, це ж не перший. Тамар, якщо щось піде не так, про мене ні слова. Ну не волнуйся ти. На тобі польський костяшок. Це малий, бери. Спасибо. Ну все. Ну, ничего, мы подойдем. Стасик обычно в обед приходит, чтобы покушать. Ой, я срач взяла. Только что кобра не ползает. Тут Стасик поросенок. Сахару? В общем,
После того случая я и подсела на противозачаточную. А Стасику брехала, что казала, что по-женски проблемы. Ну и все одно два раза залетала. В 16-м, мне кажется, позавторик. И опять война. И опять я беременна. Не знаю, що мене так накрило. А, ну нічого, як кажуть, в рідному домі і стіни допомагають. Тамара, скоріш за все, у вас посттравматичний синдром після пережитого у тому автобусі. Ви боїтесь нової дитини, бо тоді народжували під вибухи. І скільки б абортів ви не зробили, вам буде ставати тільки гірше, якщо ви не звернетеся до допомоги і будете лишатися тут, поки йде війна. Ну, чому ж? Ми з вами поговорили, і мені легше стало. Це як заспокійливий з реклами. Ефекту вистачить години на три. На тому спасибі. Тамара, як би важко вам не було в Польщі, там немає війни, якщо вам знову доведеться пережити те, що і 8 років тому. Чинько. Знаєте, як кажуть, трудності нам даються, щоб ми більше цінили те, що маємо. Про що? После того случая мы со Стасиком пообещали не оставлять друг друга. А я не предательница. Я его тут одного не залишу. Я на хвилинку. Угу, є. Стоп. Так, Світлана, ви ж з нами, да? Так, так, я тут. Та, спасибі вам величезне за пробу, також задоволенням величезним подивився. Що я хочу сказати, як я хотів би прокоментувати? Мені дуже цікава така Тамара. Така степфордська дружина Тамара зовсім інша абсолютно, да? Коротше, Тамара з Новопечерських Липок, така, знаєте, от мені так сподобалося, чесно, ну я вам клянуся просто. І я б дуже хотів бачити таку, я б уже, от якби випробувалося проєкт, я б нахер забрав цю історію з хатою цією, розумієте, посадив би вас в цей, в Тарян Тауерс, отуди на верхній поверх, якби, да? І от там би Тамара туди приїхала. І от така Тамара також може бути, розумієте, ну я про це кажу. І от вона мені така сподобалася. Трішки можна там було підробити текст. Це дуже цікаве прочитання персонажа. І мені дуже круто було бачити, що ви, маючи власне, ну, стержень, власну органіку, да, і власний, там, власне бачення себе, можливості власні, так, ви не ламали, там, можна себе переламати так, що получиться, знаєте, ну, чорті що, якби, да, із боку бантів, да, ви взявши, якби, свій типаж, персонаж, характер і харизму, да, наклали це на оцей текст, який є, інша зовсім Тамара. О, зовсім інша. Ну, стрибати вона буде не в річку, а з вежі Новопечерських Липок, якби, да? Але загалом ця історія може бути, розумієте? От мені оце сподобалося. Як круто, що ну, мені як автору зараз бачити, що... От я вам клянусь, я як режисер бачу, що повністю нову картинку цієї історії. І їдуть вони по-інакшому, і, ну, тобто, і живуть вони в іншому місці, і Стасік вже зовсім інший під таку Тамару. Да? Тобто, і я розумію, що... Ну, коротше, мені дуже сподобалося, я не знаю, ось, я прямо, мені завжди, коли, от, я бачу діаметрально протилежну таку картинку тому, що створено в тому, що, ну, було на екрані, да, прочитання зовсім інше, да, ну,
Ну, ми б і не шукали Тамару такого персона... такого типажу, як ви, наприклад. Да? Ми б і не шукали. А от зараз ви мені показуєте, що вона такою може бути. І, блядь, вибачте, будь ласка, отак воно і може бути. Розумієте? Отак воно в житті трапляється. Ось, що б я хотів. Трошечки забагато флірту було, мені здається, в цій історії. Трошечки можна було б поволоку спустити з очей, але загалом, ось оця Тамара. Степфорська така, знаєте, чому жінки вбивають? Ну, а то в таку, а в цьому випадку, чому вбиває вона себе, якби, да? Вона дуже цікава, вона дуже прикольна, да? І я от, ну, мені дуже сподобалося це прочитання. Я розплився в дифірамбах, вибачте мене, будь ласка, прокоментуйте хтось іще, бо я ж кажу, мені просто подобається, коли отак от актор бере і повністю, ну, накладаючи себе, повністю мені показує, що Женя, ну, от та Тамара, яку ти уявляв на перших сторінках, може бути зовсім іншою. Ось якось так. Клас, я вам дуже дякую. Олено, може ви прокоментуєте, чому ви мені не показали Світлану в цій пробі? Я чекала. Я чекала таких коментарів. Думаю, ну коли полетить мій бік? Ні, Ні, насправді. я жартую. Ну, то я ж вам сказав, я зараз дам вам. Ми б не шукали вашого типажа Тамару, але мені от зараз цікаво, наскільки це прикольно бачити от повністю переворот на 360 градусів, да? Тобто цього персонажа. Вибачте, Олена. Я насправді хотіла сказати, що я за Світланою, ну, ми вже давно в комунікації, і я бачу, як ви розвиваєтеся, це дуже круто. Дякую. І що мені зараз конкретно в цій комунікації подобається, що, ну, мені, наприклад, дуже важко було дивитись всі ці проби, бо я їх, по-перше, не такий довгий період пройшов, і я все одно їх сприймаю трошки через призму акторів, які зіграли. Але що зараз, типу, мені подобається, що немає бажання з вас робити те, що зіграно. Ну, типу, що ти сприймаєш цю реальність. Я дуже-дуже рада за вас. Дякую. Ну, якось так, дивіться, от, ну, є деталі, є моменти, які прямо так можна там витончувати, говорити, да, але просто загальне от враження моє таке, я не хочу зараз залазити в якісь там дєбрі, да, для того, аби, ну, щось там, ну, просто дякую вам за те, що мені показали конкретно своєю пробою, що от такою може бути Тамара. От мені це було дуже круто, цікаво дивитися. Дякую вам. Можна я Може, теж слово? так. Можна? Ну, не знаю, ти, мабуть, не бачив, я не знаю, Свята виставляла чи ні. Вона робила проби для Неподалюка, для такого ж ефіру. І там вона взагалі іншого персонажа робила. Вона робила навпаки таку сільську. Ну, ти уявляєш, це ж фільм «Уроки толерантності». Там Я навпаки насправді. така бабьоха, знаєш, сидить за столом на кухні. Зовсім іншу. І зараз я дивлюся, думаю, як це кайфово, що от вона не пішла цим шляхом, дивлячись на те, що, ну, вибачте, Островська просто охуєнно це зробила, а вона зробила інакше. І, ну, бавить, бачиш, нас Неботелюк до цього сподвігав, до того, що не намагайтеся копіювати, зробіть щось цікавіше за те, якщо не можете. Ну, і отак, клас, дякую, дуже дякую. 100% не треба копіювати. От тим паче, і це наш майстер-клас сьогодні. Ну, це не майстер-клас. Як це називається, Костя, у нас? Скажи мені, будь А ласка. називай як хочеш, ти ж матами можеш. Ну, ладно. Якось так воно, те, що у нас це сьогодні відбувається, якби, да, це можливість, по суті, вийти за рамки. Да? Тобто, і я от вдячний кожному, да, хто не мі... ну, ніхто не мімікрував, всі робили свою задачу і роботу. Але деякі, ну, от деякі актори просто спробували повністю, да, тобто вийти за власні рамки власного амплуа, образу, іміджу, характеру і зробити так, щоб я дивився не те кіно, яке я знімав, якби, а повністю щось нове. За це вам дуже велике спасибі. Йдемо далі, тому що Дякую. час. Да, дякую вам. Валерія Липа. Чекаю. Тут Валерія. Так. Добрий день. Добрий день. Так, Бонечка, ну все, успокойся.
Бонечке скоро нужно будет пописать. Мы вообще безопасной дорогой едем? Хіба зараз є безпечні? Так а що ж ми їдемо? Щоб в дорогі умереть? Ви могли лишитися у Харкові. З удовольствием би осталась. Я можу зупинитися. А ви були на Кіпрі? Я от на Кипр поеду. Там хорошо. Солнце, тепло, свежие фрукты. Войны нет. На Кипре война 74-го года. В смысле? В смысле, вы что? Вы что, шутите? Почитайте Википедию. А вы умеете читать? Да что мне ваша Википедия? Меня Дима бы туда никогда не отправил, если бы... Вы что ж думаете, что у меня летних луков нет? То вон два чемодана у вас в багажнике. Так на полгода хватит, чтобы каждый день в новом ходить. Вам в окулярах комфортно? В Шанель не может быть некомфортно. А у вас он что это за сумочка? Що, в Берліні покупала? Ніби в Києві. Здається, якийсь український бренд. А, та ні. Я нашим брендам не довіряю. Я так, в основному через Байер заказую. Ну, а якщо вже їду в Мілан, так все. Мені краще кредитку відбирати. Я ж як-то купила сумочку від Гермес. Так, звісно, без скидок. Слушайте, так Діма мене... Дима меня так тогда, конечно, отпорол просто. Он вас что, где? А вас что, не? Проснулся. Иди ко мне. Иди ко мне, моя роскошь, мой сладкий. Так, зупинимося, зупинимося. Так, а що з мене з камерою опять? Та що ж таке? Мене чуть, да? А камери немає. Да, чуть. Бляха-муха, зараз вибачте, one second. Костю, я зараз хвилинку зайду і вийду, вибачте, будь ласка. Ми чекаємо. Мене... Ми чекаємо. Ноутбук. Є? Все. Є? Звук є? Ні? А, ми тебе чуємо і бачимо. Бомба. Так, Валерія, де ви тут? Так. Де, так? Випачки. А, все, бачу. Не знаю.
Прикольна, дуже класна вийшла Інга, теж інша зовсім, розумієте? Типа, от прямо Луганська така. І ви звідкіля, скажіть, будь ласка? Я з Херсону, і по іронії долі я в Харкові зараз живу. Знаєте, така Яка? Пацанська Інга получилася. Така, ну от реально, знаєте, така. От, о, знаєте, що згадав, коли дивився вашу пробу? Оце в Тіктокі є відео з оцією реальною міс Луганськ, знаєте, от та що. Да, да. А ви чули, як вона говорить? Та звісно. Ой, це піздець просто. Ну це ж можна вмерти від цього говору. І от у вас насправді трошечки отак дуже дуже по поняттям все вийшло в цьому, в цій пробі, якби. І мені дуже сподобалося, і мені було прям, ну, от смішно і весело на це дивитися, якби, да? Тобто, що от такою теж Інга може бути. Менш такою кицькою, якби, кицька-люда, да? Тобто тут вона не кицька-люда, тут вона собака Діна. Розумієте, от така вийшло. Ну мені було дуже класно на це дивитися. І круто, що ви. Це ваша органіка така? Чи ви якось десь набиралися, надивлювалися? Що ви робили? Ну, от, ну це скоріше більше моя органіка. Мені не притаманне таке леді. Я, звісно, можу такою бути, як всі дівчатка, але трошки не в ту оперу. Я от, ну і плюс мій голос. Я завжди його соромилась, бо мені якось, коли я поступила і не поступала в Карпенка, сказали, що у мене прокурений голос, і жінки не можуть бути з таким голосом. І, ну, коротше, таки штампанули мене, і я завжди соромилась, а тут якраз ця проба, і я не хотіла її навпаки робити оцією супергламурною, бо вона з Луганська та таке. А друге, мама та українську мову говорила, вона почала російською говорити штучно. У неї все одно лишилася українська мова, це що, якісь без чокання хотілося якось. І плюс, мені здалося, вона все-таки роблена, Піпа. Абсолютно вона такою не була. Я думаю, вона була абсолютно простою. Мама вчителька української мови. Тим паче, що у неї бекграунд тато був автомеханіком. Я так розумію, вона часто проводила там якийсь час, якщо вона так легко колесо поміняла. І все таке. Ну, тому... Я навмисне, напевно, класно, не робила. Класно. Правильно, що ви цього і не робили, світі, та, що не робили з неї кицьку люду. От мені це сподобалося, да? Тобто в цій історії, що ви перенесли туди власний теж образ, от, да? І, ну, не образ, а просто в якісь свої, якби, да, характеристики. І це було дуже прикольно, органічно. І знову ж таки, знаєте, от стереотипи. Образ Інги. Доволі стереотипний. Ну, така от українка, да, яка тікає, да? Але скільки можна взяти і от в залежності від того, там, який актор гратиме, да, які там будуть обставини і так далі, скільки можна в нього привнести бар? От, знову ж таки, повертаючись до цієї реальної міс Луганська, міс ДНР. Міс ДНР, от я згадав, да? Я б зроду не подумав, що королева краси от може отак от, да, говорити, отак от, та-та-на, виходити з... І от я побачив, да, тобто, і розумію, що і от таке в житті буває, розумієте, да? І от ви зараз отак показали ось оцю Інгу, і я розумію, і така може Інга бути. От такою, ну, якби, з іншими зовсім фарбами, і мені дуже було цікаво бачити пацанку Інгу. Тому що вона дійсно такою може бути. Але, завжди є певні але. Дивіться, тут я це я вам говорю про те, що мені дуже сподобався ваш образ, якби, да, і те як ви показали цю Інгу. В мене склалося таке відчуття, що ви не витримали власного ж темпу до кінця сцени. От сцена 6 хвилин. Да? Тобто ми з вами зараз зупинили дивитися. Ну, ми Інгу не я всіх, кого Інгу розбираємо, будемо зупиняти, бо сцена дуже довга. І я подивився до кінця все. Ви можете подивитися. Ви не до кінця не дотримали цей темп, самі ж який задали, розумієте? Під кінець ви почали здуватися. А знову таки, чому? Тому що мені здається, що ви не до кінця ще розумієте, куди ви їдете. Так. Розумієте? Я не взяла до уваги оцей момент з вагітністю. Ви коли а сьогодні сказали... З вагітністю це інший. Це момент, він може бути зовсім інший. Це може бути інша обставина, яку ви собі знайдете. Просто дайте собі відповідь, куди ви йдете, куди йде ваш персонаж в цій сцені. Конкретно в цьому випадку, куди він їде, да? Яка його ціль. І от думайте про цю ціль. Ні, про неї думати не треба. Вона на підкорку отак собі там запрограмували, да? Тобто все. І проганяєте сцену раз, два, три, п'ять, десять, двадцять разів. Да? І ви забудете про цю ціль абсолютно з 20-го разу. Да? Але вона у вас там на підкорці десь залишиться, розумієте? І тоді у вас темп інший з'явиться. Тоді у вас з'являться інші зовсім
ну, якби історії, да, то есть навколо вас. Тому що не може персонаж бути без цілі. Це не може бути сценка. Сценка «Вішньовий сад», да? То есть, тобто, я менш за все хочу, да, щоб, ну, великі розмовні сцени, я хочу, аби великі діалогові розмовні сцени з'являлися в нашому кіно і в серіалах. Це, повірте, це дуже неважко вибити 4,5 хвилини у редакторів і доказати їм, що це буде з динамікою внутрішньою і з конфліктами і так далі, і дві людини сидять і їдуть просто. Це дуже непросто. Якби, да? І тобі потрібно залучити усі можливі ресурси, щоб це спрацювало. Якби, да, ну, наскільки це можливо, на 20, на 30, на 50%. Але для цього і всі учасники процесу, і актори в тому числі, мають розуміти, що от ми йдемо на цей ризик, на цей експеримент, довга сцена, да, яку я можу потім взяти, поставити в шоуріл собі, да, якби, да, і буде зрозуміло, хто я такий по цій сцені. Якби, да. Але її треба витримати до кінця. Це як в театрі, розумієте? Ну, тобто, ти все, ну, ти і глядач просто, да, і тебе не замінять інші сцени. Сцени, якби, да, ти не розіб'єш це іншими фрагментами. Да? От 5 хвилин твого хронометражу повністю. Да? І от роби, що хочеш, якби, в цій історії. Тому потрібно продумувати все від початку до кінця, перш ніж ви беретеся за запис навіть проби такої довгої 6-хвилинної сцени, розумієте? Тому що це дуже важко і акторський, ну, просто навіть текст цей запам'ятати, да? А друге, витримати динаміку самого себе і глядача, щоб він не вмер, не заснув і нічого не подумав такого. Ось, так, що ще хотів сказати? Ага. Зараз, одну секундочку, то я вже розговорився, аж голова закрутилася. Ага, дивіться, от хотів звернути вашу увагу, це до всіх, хто записував Інгу. Я вже говорив, да, що сцена розширена, extended version, якби, цієї сцени, якби, да. І є цей момент, по суті, тут поворотний в цій версії, а його немає в монтажі. Так мене Діма тогда отлупил, говорить Інга, mm-hmm. да? А він вас що, вас б'є? Да? Да, вас що, не біл разве? Да? Типа, ні, не біл. І таке мовчання якби повисає. Насправді це ключовий фрагмент цієї сцени був колись, майже серії, як би мог сказати, який я вирізав. Знаєте, чому я його вирізав? Тому що актори, яких ми вибрали і з якими ми почали грати, абсолютно не відповідають цьому фрагменту, озвученому в цій сцені. Роль грала Олена Олейнікова. У нас прекрасна молода акторка, яка от просто записала самопроби і була в нашому топ-3 з Оленою від самого початку. Дмитро – це наш Колтовський, да, геніальний, прекрасний актор. Ми почали репетиції, ми почали там пропрацьовувати персонажів і так далі. І ми насправді оцей фрагмент сцени записали, да? Тобто він є в мене в першій версії монтажу, а він вас що вас б'є і так далі. Але я вам хочу сказати, що врешті в мене таке склалося враження після там третьої чи четвертої зміни з ними, що вона його б'є, да? А не він її б'є. І ну, от як це все відбувалося, якби, да? Тобто, тому що він там і арбузер, і, да, аб'юзер, і все інше, але ні, але він не б'є її, розумієте? Тобто Колтовський як персонаж, тобто, як актор, який грає персонажа Дмитра, я не вірю в те, що він б'є цю Інгу, якби, да, яку грає Олена Олейнікова. І я це без зайвих сантиментів взяв і чікнув із цього сценарію, і їхні стосунки від цього стали лише теплішими, і потім це вплинуло на те, що я коли писав 10-ту серію, Інга опинилася в Берліні, а Дмитро разом із нею. Так би він не був з нею разом в Берліні, якби він її бив, вибачте мене. Ось, тому от такі моменти народжуються. Проте, конкретно в цьому випадку ви записували пробу, да, де він її б'є. І от я вам хочу сказати, от ви також зробили персонажа, який би скоріше сам бив Дмитра, а не він би вас відлупашував. Ну, тобто, хоч хір його знає, це таке непередбачуване, як воно може бути, я не знаю. Ну, коротше, от такі є моменти, от такі є деталі, але от я про те, що, да, ти пишеш текст, потім приходиш на майданчик, да, і
дивишся, думаєш, що ти, блядь, понаписував, чесне слово, да? Тобто, ну яке б'є, ну куди, ну що, ну як воно, якби, да? Ну треба все брати і міняти. І я в цьому плані, я ж кажу, я дуже флексібл, господі, я як Зоя Віксельштейн вже цими словами, цей, ну коротше, коли воно, коли ти закохуєшся в актора, все прикольно, да, то, значить, треба тобі розкохатися в фрагмент твого сценарію і трошки поміняти. Але для проб треба рахувати всі ці обставини. Хтось хоче щось сказати? Я дуже хочу, можна, пожалуйста. Вибачте, що сьогодні так багато кажу. А бачиш, а я от тільки що про це казав, що ти закладаєш одне, люди бачать інше, а я прям віжав зараз, коли дивився пробу, тому, бляха, як вона класно повела зовсім в інший шлях. Вона каже, і він після цього мене так... Я розумію, що це взагалі не про те, що бив. Він її там, коротше, сексом класно займалися. Ну, і вона їй каже, а тебе що, він ні? А вона каже, ні. А ну, тоді понятно, звісно, якщо ви не трахаєтесь, то про що взагалі? Я так прочитав, зовсім не про те, що він б'є. І воно прям, ну прям іншими фарбами заграло. Є там якийсь такий контекст, да-да-да. Ну, я не могла довго насправді... Своїм текстом, зрозумієш, типу, я не допустив до кінця цю думку, але я зрозумів цю ж саму історію, цю саму ідею. Якби, да? Ну, це прикольно, прикольно, бачите. Я прочитав, бачиш, інше, ніж... Я перепрошую, Костя, дякую, тому що ця фраза мені абсолютно не ліпилася, я не могла її ніяк зробити, що він мене побив за цю сумочку, бо вона мені, ну, ніяк не лягала, я подумала, да, зробити, типу, що... Ну, коротше, такому підтексті, типу, ну, я плоха дівчинка, і, коротше, так вийшло, що Діма... А, він мене наказував. Ну, що у вас там така пристрасть була, да, що він, от, я прийшла з Ерме, да, тобто, і тут він мене одерме, понятно. Молодець, Валерія, круто вийшло. Так, ну що, ще хтось хоче щось сказати, чи ні? Не чую, не бачу. Так, ідемо далі. Женя, якщо хочеш, ми вже 2 години в ефірі. Якщо хочеш, можна 10 хвилин перерву. Ні, я тут так піжу з антибіотиками своїми. Так. Так. Що? Так, лотерія. Давайте далі. Микола Криворучко. Шукаємо. Здрасте. Добрий день. Як думаєте, на той заправці була відеокамера? Не знаю. Хотів би я подивитися на ту твар зі сторони. Це ви про кого? Та про себе. Він їх спеціально мені вас підсунув. Хто? Тарас. Давно вже казав мені, піди до психотерапевта, повиганяй своїх тараканів. Я не сам на підемстанція, звісно, але від шкідників трохи почистити можу. Ну, давайте. Це не так працює. А як? Ви? Давайте, починайте. І що я маю сказати? Перше, що на думку спадає. Вишня. Любите вишню? Ні. Кисла. У мене від неї челюсть водить. А чому тоді згадали? Дружина любила. Росла у нас на городі рясно.
У вас були стосунки після неї? Ну, ви ж знаєте, як воно бувало. Я не завжди такий був. Анатолій, я скажу банальну річ, але зовнішність далеко не головне у людини. Я не про зовнішність. Характер. Страх почав з'являтися до всього, що несе в собі будь-яку опасність. Тарас сказав, що ви прийшли АТО. Будь-хто після пережитого вами почав би боятися. АТО тільки показало, що таке страх. Ми боятися почав набагато пізніше. Ну? Хто? Так, є, дякую. Так, де у нас була? Я тут. Так, поки. Так, дякую вам дуже сильно за цю самопробу. Микола, у мене таке перше питання. Розкажіть про свого Анатолія. Я б його описав би трьома фразами. Це людина з важким минулим, невизначеним теперішнім і сумнівним майбутнім. Угу. Ось. Це цікаво, лаконічно, але дивіться, це одна із тих проб, яку я дивився, отак, подивився от від початку до кінця і не поняв, що ви придумали. От я щось угу. не поняв, що ви придумали для цього персонажа. І я того зараз хочу розібратися, бо щось там так багато всього, знаєте, і те є, і те є. Я так намагаюся вчепитися, розумієте, як кицька отак цими когтями, а не знаю, ну, типа. Коротше, розкажіть, бо щось він і та, і злий, він і щось так багато всього, і чого він такий злий? Оце, чого він тут це язиком отак отак кривить, я не пойму, чого, що в нього там чи флюс якийсь, чи ну поділіться зі мною. Да, це насправді процес якогось саморунування. І я для себе зрозумів, що в тій машині, коли вони сіли, да, там насправді це був мій племінник, це не був мій там, ну, тобто це малий був, да. І насправді це єдина людина, яка залишилася в житті, да, близька, тому що там я мовно придумав собі, що всі загибли. Там моя дружина загинула, там це дитина мого там. Ну, взагалі, я відійшов від сценарію трошки там, да, там це дитина мого брата. Мій брат теж загинув. І це насправді єдина людина, яка залишилася в цьому світі, да, рідна мені людина. І я в цій машині усвідомив в моменті, що я настільки егоцентричний покидьок, я таке падло насправді, що єдина людина, яку ти любиш, ти дозволяєш собі її бити умовно. Да? Замість того, щоб розібратися з собою, от у чоловіків така історія є, там, наприклад, чоловіки не ходять до психотерапевтів, тому що там, ну, це ж треба розкриватися, це ж треба бути слабким і все таке інше. А я ж чувак, я ж дуже сильний, я все роблю правильно, у мене таке все роздуте его, я альфа. А в тому моменті він розуміє, що він робить, він, ну, ні, типу, якщо він, ну, це якесь усвідомлення того, що, ну, це він робить, він зробив повну херню, ну, типу, таке не можна робити. І це прям як інсайт і усвідомлення, що окей, як, ну, типу, він зараз, якщо буде продовжувати це робити, він втратить найважливіше, що є в його житті, це єдина дитина, яка залишилася насправді. І оцей момент, якби він в цьому моменті знаходиться. Я зрозумів. Я бачу, що ви дуже класно, ну, проаналізували історію, да? Тобто проаналізували з точки зору історії. Да? Угу. Давайте тепер перейдемо, спростимося до чисто акторських інструментів. Ви щось підкладали собі. Що ви грали, скажіть мені так? Не історією. Персонаж. Ну, там є, ну, підкладав я свої історії. Ну, типу, да. Історію. Ну, я собі придумав, що це якась сцена. Я думав, що це може бути. Я чогось, у мене така була історія, якась така паралель, що це бандит приходить до священника на покаяння. Ось, от він дуже не хоче приходити до священника, але він, ну, типу, але він більше не може. І ось, але в нього це таке нутро є, ну ось. Ну, яке йому не дозволяєте туди, але він не може більше вивозити себе. Ось, я підкладав, ну,
Але я підкладав, я не бандит в житті, але я підкладав свої там історії. Не ваш Анатолій, яка в нього, яка в нього ціль, яка в нього така предомінантна емоція, ну, як про яку, як ви думаєте, от куди, куди ваш Анатолій їде? Він виїжджає умовно. Він, вони там умовно їх їдуть з Дніпра, да, вони виїжджають. Він, типу, він, ну, якби його домінантна історія, ой, домінантна емоція, він, коротше, все, що за, в нього були якісь плани на своє життя, але він опинився в точці, коли все просто навпаки. Ну, типу, ну, все просто догори дном. І він знаходиться якраз в цій якісь такі, знаєш, низовині. Просто прям, ну, це прям таке дно, от емоційно дно, тому що він виїжджає, в нього життя минуле закінчується, він зараз з дитиною свого брата. Тобто... Микола, емоція. Зараз ви сказали десь 150... А емоція – це одне слово. Я думаю, це якийсь гнів. Куди він їде? А? А? Гнів. Ну, у мене гнів. Все зрозуміло, все зрозуміло. Дивіться, так я і побачив, по суті, я бачу гнів в вашій самопробі. Да? Я його бачу, що він у вас присутній на себе, там, на іншого, на багатьох людей. Єдине, що я б вам хотів, ну, скажімо так, я не раджу нічого, це мої враження, якби, да? Спробувати спростити певним чином своє бачення, да? Тобто, можливо, стільки прямо обставин і стільки моментів не брати до уваги, дивіться, да? Тобто, я не знаю, як ви працюєте над персонажем, да? Але мені ваш підхід зараз подобається, да? Ви проаналізували історію, ви її розклали, да? Тобто, ви тобто все зробили. От ви це все продумали, да? Потім сядьте з собою, випишіть, да? От вклали сюди, там поклали оці всі обставини, що ви там до брата їдете, до кума, до свату, все це у вас там десь є, да? І тепер берете базову обставину, емоцію. Ну, те, що кажуть актори, знаєте, що мені, Женя, що мені грать? От ви не підходите, Віктор Петрович, Женя, це все хорошо, ну що мені грать? Ось. Так от, дивіться, я теж, іноді це працює, дійсно, розумієте? Іноді потрібно, пропрацювавши персонажа, да, так добре, зрозумівши всі його плюси, мінуси, підводні камені, усі його мотивації, оцю всю мішуру трошечки відкинути, да, і взяти тільки найголовніше. Стан і ціль. Все. І через неї прогнати просто текст, дивіться. От все. Тому що, я ж кажу, підхід у вас мені дуже, він подобається, і мені здається, він надзвичайно правильний. Просто як порада для таких персонажів, таких, знаєте, трікстерів, так би мовити, да? І мені здається, ви можете їх робити, цих персонажів, за своїми даними, темпераментом і так далі. Іноді потрібно спрощувати, іноді свіжий підхід, який вас, знаєте, я сам якби страждаю тією самою проблемою, якби, да, якби в мене іноді форма важлива, ніж зміст, важливіша, ніж зміст, якби, да, я потім себе люблю на думці, а так, а що ж ти, блядь, понаписував оце, а що ж це таке, ну, тобто, красиво, вона там, як в мене, там, Властівка в другому сезоні, пустовід, в фінальній серії всю сцену співає, якби, чого вона співає, мені не цікаво було, просто я хотів, щоб вона співала красиво англійську пісню, якби, да? От мені так хотілося. Я так бачив, я творець, розумієте? Ось, ні, ну вже я потім я там собі відповів, але все одно. Але якщо ми говоримо зараз про підхід такий, все одно професійний, завжди потрібно і відповідати на питання, чому це важливо, да? Але і, ну, коротше, просто трошечки іноді обставини і оці всі моменти можуть бути зайвими. І от я ж кажу, як глядач, мені було забагато всього, розумієте? Я повністю згоден. Ви описали дуже чітко той стан, в якому я знаходжуся, тому що іноді там ти готуєшся до ролі, да? І це треба там, і це. І я прям іноді відчуваю, що це. Ну, це забагато. А я трошки такий перфекціоніст, ну, і це теж питання досвіду, да, там, і таке, я відчуваю, як воно наліплено на мені. І ось цей момент, коли треба все знімати і залишати там просто там дуже важливі речі, це ну, топ.
Дякую вам дуже. Угу. Дякую. Молодець. Дякую за фідбек. Так, нема за що. Хтось хоче щось прокоментувати, чи йдемо далі? Так, йдемо далі. Так, лотерея, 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 лотерея. Так. Так, ну давайте хто? Це так, це ми пробували, це робили. Так, Ляна Валівоць. Я тут. Добрий день. Добрий день. Одна таблетка сьогодні, дві завтра. Свічка, я помню. Якщо сильна кровотеча, одразу дзвониш швидку. Та все буде нормально, то ж не вперше. Тамара, якщо щось піде не так, при мене ні слова. Ну, тому що ти ж розумієш. Так, я знаю, я вже на тобі, воно польських вкусняшок для малих. Все, спасибо. Пока. Ну все? Тю. Ну нічого, подожди. Обично він в обід приходить додому, щоб покушати. Але срач розвів. Тільки ж кобри не повзають. Стасік поросенок. Сахарка? Ну, в общем, після того случая я її підсіла на противозачаточне. Казала Стасіку, що в мене по-женськи проблеми. Я все одно потім залітала в 2016-му і, кажись, позаду рік. І опять війна, і опять я беременна. Не знаю, що мене так накрило. Ну нічого, в рідному домі і стіни допомагають. Тамара, скоріш за все, у вас посттравматичний синдром після пережитого в тому автобусі. Ви боїтеся нової дитини, бо тоді народжували під вибухи. І оскільки б абортів ви не зробили, вам буде ставати тільки гірше, якщо ви не звернетесь за допомогою. І будете лишатись тут, поки йде війна. Ну нічого, от ми поговорили, мені вже легше стало. Це як заспокійливий з реклами. Ефекту вистачить години на три. Блін, на тому спасіба. Смачно. Тамара, якби важко вам не було в Польщі, там немає війни. Якщо вам знову доведеться пережити те, що й 8 років тому. Печеньку? Знаєте, як кажуть, іноді трудності нам даються для того, щоб ми більше цінили те, що маємо. Про що ви? Ну, коли ми зі Стасіком пережили ту подію, то ми домовилися більше не покидати друг друга. Я не предательница, його не покину. Є, так? Да. Фінал, так? Да? Так. Так, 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 так. Де в нас Ляна? Ви тут? Так, я тут. Я правильно кажу, Ляна ж, правильно? Так, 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 все правильно. Запишу, що... У мене така проблема з іменами, оце... класно получилося воно у вас. Інша зовсім, от те, що мені, я ж кажу, дуже подобається. Інша, але скажіть мені, будь ласка, як ви самі вбачаєте, що в неї за розлад? Чи є в неї якийсь розлад от в цього персонажа, якого ви втілювали? Тому що ну, я не психолог, не, я не психіатр, да? Тобто ось, але ну, вона інакша зовсім по там буде по діагнозу, ніж Тамара. Як ви собі це пояснювали, що ви собі відповідали? Ви знаєте, я за розлад саме не думала, насправді, коли писала пробу. От реально ви зараз це питаєте, я розумію, що я не підкладала то, що у неї прям якийсь сильний розлад, я підкладала тривогу, почуття провини, страх, і при тому всьому
У мене було таке всередині, ніби вона якби просить про допомогу. Але коли Ліда хоче копнути, ну, якби глибше, ця зразу така: а ні, я туди копати не буду, і переводить увагу зразу там на Стаса, і ніби як подумки тримається за нього. Може, така якась фонова, просто постійна тривога, і вона вже настільки стомлена, що ця якась тотальна апатія. Я чому я повірив вашій цій пробі? Тому що я таку Тамару теж бачив. Розумієте, от в мене є подруга моя близька, якби, да? І от вона також, в неї була дуже довга така післяпологова депресія. Прям довше, ніж потрібно було. Потім вона довго там сиділа з дитиною, потім оця війна почалася, потім вона поїхала і оце, ну, коротше. І от вона була, скільки вам років, я прошу за некоректне питання, вибачення? Ну, приблизно хоча б. 30. А, ну ось, 30. От, так, і от моїй подрузі також 30, якби, да? І, знаєте, от вона, її, от вона раніше була така муза просто, діва, якби, да? Потім народила і змузилась, якби, да? Ну, якби, ну, от так сталося. От так, на жаль, трапляється іноді, да? Дехто з цього виходить стану, да? А дехто в ньому грузне дуже довго, якби, да? І це я не кажу, що якийсь шлях правильний, ні, абсолютно. Але от я ж кажу, от таку Тамару я також бачив, і тому я вашій Тамарі повірив, розумієте? Ось тому от така молода дівчина, да, яка народила там в 23, 24, 25, їй ще гулять да гулять, якби, да. От в неї з'являється дитина, да, вона стає прив'язаною до сім'ї, до квартири, до побуту, да, до, ну, та який побут, вона ще сама дитина, якби, да, зараз, ну, якби, це наші батьки там народжували там рано, да, зараз, якби, ну, я не знаю, це взагалі якось нонсенс, да, народжувати, ну, коротше, ладно, господи, я ж нікого не засуджую, це про інше, але, якби, ну, сам момент, якби, що, щоб ти потім про це ще не шкодував, розумієте, ось. Ну, я знову кажу свої думки, якісь дурні, ви їх не прислухайтеся, якби, да? Але просто я ж кажу, от в мене є приклад, да, і я на нього, я не орієнтуюся, але я от просто бачу, що і так може бути, розумієте, і так може зламати от молоду, круту дівчину, якби, да, ця історія, тому... От насправді я коли читала сцену, ну, ви зараз дуже влучно прям говорите, я коли читала сцену, я розумію, ну, і бачила серіал, і розумію, що ніби типажно я не підходжу, і старалася накласти якось на себе і подумати, а яка б могла бути ця дівчина, от якби вона була в моєму типажі. Але я ще вам хочу задати питання. Ви коли дивилися пробу, вам не було скучно? Я от дивилась, і мені здавалося, що... Я обіцяв, що буду чесний. Було деякими моментами. Ну, тобто не завжди. Да, ніби не вистачало якоїсь динаміки. Така вона вже ні. Дивіться, я не про динаміку. Я і динаміка, якби, ні, ну я можу, я люблю динаміку. Я про глибину в першу чергу, да, тобто, і про інтерпретації мого тексту. Я ж кажу, я в цьому плані дуже такий. Ну, коротше, якщо мені не подобається, я скажу точно. Да? Бувало моментами, мені, ну, коли набридало і нудно, але я себе не змушував додивитися там всі проби, я з задоволенням все подивився, тому що, ну, це наша робота. Ось, але от я прошу, до чого веду? Нудно чи не нудно, це не причина. Може бути так нудно, але це може бути геніально, якби, да? Тобто це не те пояснення. Тут, конкретно в вашому випадку, мені не було нудно, тому що, я ж кажу, в мене відбулася асоціація із людиною, яку я знаю. Да? Тобто, і от вона, ви мені були чисто вона, в її стані, якби, да? Тобто, з її донькою і так далі. І це ще один от, приклад того, що ти пишеш, да? От якусь Тамару, да? І от вона ще ось одна от така може бути. Да? Тобто вона може бути 29-30-річна дівчина, да? Яка народила доволі рано, закінчила там університет, да? Мріяла про якесь майбутнє і застрягла із дітьми в квартирі сам на сам із депресією. Да? Тобто і тут війна і все інше. І от я повірив цьому, розумієте? Ось. І це моє оточення, і це мої друзі. Дякую вам. Дякую вам за коментар.
за фідбек і за ваш час. Дякую. А можна, можна сказати? Чуть мене? А чого ж не чуть? Чуть. Ага, просто хочете відмітити, що на самопробі я бачила Тамару, а зараз з нами на вебінарі Ляна. Я просто, блін, обожнюю, коли ось так, я думаю, ого, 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 такі. Для мене просто дві різні жінки. Взагалі, блін, круто. Крутяк. Хто, ще хтось хоче щось сказати, ні? Ну, Анжеліка, Анжеліка Черноїван, правильно я так, сказав? Так, добрий день, Анжеліка, так, так. Іщу. Чорний Іван. Угу. Олена, може ви поки щось додасте, поки я, ну, поки ми тут настраюємо, бо я так, ну, як Баба Яга якась уже тут. Я насправді хотіла повернутись, не могла сказати, але не хотіла розтягувати час до проб Ляни і Валівоць, бо вони мені прям дуже сподобались. Хоча я б ніколи не дала вам, ну якби ми пробували Тамару, я б вам не надіслала з зрозумілих причин, там типу вік і всі ці історії. Але мені взагалі не було скучно дивитись, і вас так любить камера. Да-да-да. Оці перші кадри, коли там ще ця камера трясеться, я... Це дуже круто. От що хотіла додати. Дуже дякую. Дуже дякую. Я ще хотіла, думаю, може попросити вас щось сказати, бо я ж знаю, що ви там наче взагалі там нічого не бачили, ніяких моїх проб, а думаю, ладно, не буду нагледь. От, але добре, що ви сказали. Дякую. Бачила тільки одні, і я тоді не попала в персонаж, і я, ну, задумалась потім, що би я могла пропонувати. Кого? Боже, такі інсайти у нас сьогодні, Олена, ви бачите, да? Вчора переписували, що суть була моїм людям, а тут сьогодні вже от такі знахідки. Так, добре. Включаємо. Вибачення, якщо що, Лена, Олена попросила заздалегідь посилання. Подивилися проби, які в чаті, так що... Я знаю, що Ліна у нас дуже старанна, це вообще... Все, ми готові, дивимось. Так, дивимось, давайте. Ну все, Бонечка. Кс-кс-кс, моя девочка, ну все, уже все. Уже все. Боня скоро захочет пописать. А мы вообще безопасным путем едем? А хіба я безпечний? Так что мы едем, чтобы умереть в дороге? Могли залишиться у Харкові. С удовольствием бы осталось. Да. А я можу зупинитися. А вы были на Кипре? Ні. А я на Кипр поеду. Там тепло, фрукты свежие, войны нет. Там війна 74-го року йде. В смысле? Вы что, шутите? Читайте Википедии. Вы же умеете читать. Да что мне ваша Википедия? Меня Дима бы в такое место не отправил. Там же давно не стреляют. Конфликт замороженный. Але вам краще знати, куди прямуєте. У такому пальто на Кіпрі буде заспекотно. Ви думаєте, у мене літніх луків нет? Вон два чемодана в вашому багажнику. На полгода хватить, кожен день в новому ходити. Вам в окулярах комфортно? В шинель не може бути некомфортно. А що у вас за сумка? Не знаю, донька подарувала. В Берліні брала? Ніби в Києві. Стається якийсь український бренд. Оф. Я нашому поки не довіряю. Мені в основному Байер привозять. Но якщо я їду в Мілан, лучше у мене забирати кредитку. Как-то не удержалась. Купила собі сумочку Гермес. А вони ж без скидок. Боже, як мене Діма тоді отлупив. Він нас що б'є? А вас разве не бил?
Ні. Іди ко мені, моя розкош. Кс-кс-кс. Ой, дівочка. Дівочка. Коли ми разом жили, у нас такої розкоші. Навряд чи благодійний фонд стільки заробляє. Чи Діма іще чимось займається? Просто нужно боготворить своего льва, и тогда он станет королем зверей. Да, Боня, Боня. Дима всегда обо мне заботился. Помню, как-то на день рождения еще в Луганске он мне подарил 100 красных роз. Зачекайте. А что, я с Луганска знаю? Так, где наша акторка? Акторка... Так, Анжеліко, добрий день, добрий день. Розкажіть, як вам було писати ці проби? Ну, для мене ці проби були викликом, тому що для мене дуже складно, як мені здається, такого персонажа створити, аби не награти, вибачте, тупу білявку. Ну, аби не взяти людину, яка не, наприклад, не усвідомлює те, що вона, от, наприклад, в кінці говорить стосовно того, що я знаю, що ви про мене думаєте, ви думаєте, що я тупа шлюха, яка була у вас вашого чоловіка. І от щодо з якоїсь статі, і я трошки взяла це за основу, тому що я трохи підігрувала, ну, принаймні так пробудовувала підігрування цієї Інги до ви ж вмієте, ну, вмієте читати, ну, з того, яким чином транслює відношення до неї ця Лідія. І я собі пробудовувала таким чином, що це є певне відстоювання, не, знаєте, не боротьба типу за територію, а боротьба за, от ви були на Кіпрі, вас якби Діма возив туди, ні, а мене так, от він вам 100 роздарив, а мене, ну, типу, якби доказовість собі роз'їду, я, виходить, свого мужика лишаю в лінії, де йде, і, ну, якби це так, захист. Так, коротко на паузу поставимося. Я бо часу все менше-менше і почну коментувати просто. Захопив мене ваш образ з першої хвилини прямо, да? Тобто мені прямо було цікаво, ой, класно, прикольно, да? Так ви рухаєтеся, так і пластика у вас є, так дуже цікаво. І от візуально ви мені дуже, ну, прямо запали з першої хвилини, думаю, ой, отака Інга також може бути, да? От така, знаєте, плавна, от така ось хитра така і так далі. А потім стало чогось нудно. От я, ну, от знаєте, немає ідеального рецепту. Немає ідеального рецепту, як шестихвилинну таку сцену довгу зробити повністю прям цікаво. Поважаю правильний підхід ваш, те, що ви зараз почали пояснювати, да? Як не зробити її стереотипною. Все цікаво, да? Тобто, ну, ви розумієте, ну, ну не воно так не получиться, що на одній цій фарбі дотягнути до фіналу, ви розумієте? От воно просто не витягується, розумієте? Ось. І оце є, ну, от, хоча от такі персонажі, от такі образи, які ви створюєте, це мої найулюбленіші. Тобто я фанат Марлен Дітріх, якби, да, і от мені якби отак балакала до кінця, але я ще думаю про глядача, розумієте, в цей момент. І не знаю, от це просто вам така, ну, невелика порада, якби круто працюєте над образом, мені дуже подобається, да? Якщо вам доведеться знову просто зіткнутися із подібного плану сценами, да, коли потрібно не стереотипізувати, да, тобто персонажа, коли його потрібно зробити там цікавим, розумним, да, поставте собі питання, чи не занадто я розумна для такої довгої сцени, да, тобто чи не буде нудно тим, хто дивиться, дивитися так довго на мій розум, розумієте? Можливо, треба щось і інше проявити, розумієте? Ось,
Ну, от такі вам поради, дивіться, хочу сказати. Я в перспективі воно так. Це все є, все маєте. Але ставте собі питання, чи це знову ж таки, для якого проєкту це ви пишете пробу? Да? Тобто, от якщо б. От, ну, я не знаю, ну немає в мене формули щастя, да? Тобто, але просто тоді потрібно, залишивши своє identity, да, в цій пробі, все-таки знаходити якісь, ну щось треба шукати ще, щоб 6 хвилин, щоб перша хвилина, знаєте, не стала потім для того, хто дивиться, тільки найкращою, а на шостій він сказав, о, хочу її дивитися далі, розумієте, ось. Я як якийсь коуч зараз оцей Інги в машині розмовляю, звісно, як дебіл повний. Олена, може ви дасте щось? Я, бо я вже, ну, чорті що, вже щось милюю з боку банд. Що, класно, все класно розказують. Духовний ментор, знаєте, оцей вже просто. Ну, я знову ж таки скажу, що мені трошки важко дивитися всі ці проби через те, що я їх більшість з них сприймаю через акторів, які зіграли ці ролі. Ну, того, що у мене, напевно, вперше так було, коли всіх, кого хотіли, всіх затвердили. Мені тут теж не, ну, не знаю, теж мені не вистачило тут якихось таких переходів. Я дивлюсь всі проби, до речі, як глядач. Я теж не закінчувала, у мене немає кіношної освіти, і я працювала на телебаченні до серіалів, до фільмів. І мені трошки не вистачило різноманіття емоцій, коли я дивлюсь на вас. Можливо, в якомусь форматі проєкту це може бути, але конкретно в цій сцені його, ну, не вистачає. Трошки. Так, да, от ви правильно сказали, в якомусь форматі проєкту може бути, дійсно може. Да? Тобто, це не значить, що от те, що я вам говорю, це константа для будь-якої історії. Але ви ж знаєте, куди ви відправляєте пробу. Да? Тобто, і тут я завжди кажу, конкретно цей проєкт, а ми зараз спробуємося конкретно в рамках проєкту «Перевізниця», це серіал, це не кіно. Да? Тобто, нам потрібно щохвилини все одно якось втримувати глядача, якби, да? Розумієте? Не дивлячись на те, що в нас шестихвилинні сцени. І ви як актор маєте розуміти, куди ви відправляєте цю пробу, да? Для того і пропрацювати персонажа так, може десь він буде трошечки дурнішим, ніж вам хотілося, якби, да, його бачити, але трохи цікавішим для глядача. Ну, от така історія. Але ми коли саме коли цей персонаж шукали, акторок на цей персонаж, ми теж намагались відійти від таких, умовно кажучи, шаблонних речей. І теж намагались знайти щось, що буде трошки, не трошки, що буде глибше і цікавіше, ніж просто красуня. Ну, там просто меч у нас получився з Оленою одразу, та, і з собакою, це ж її собака там просто була. Її шуба. Вибачте, дівчата, але ця роль була преднаписана, як би, да. Так, їдемо далі. Так. Дякую вам. Дякую. Так, та-да-да-да-да-да-да-да. Ольга Сафронова. Кайф. Да, добрий день. Да, я знаю, Святочка, дякую. Якщо сильна голодеча, один раз дзвониш у шоу. Та все буде нормально, ну це ж не вперше теж. Якщо щось піде не так, у мене ні слова. За це взагалі не переживай, ти що, перестань. На, оце тобі польські вкусняшки. Дітям буде ти. Все. Спасибо. Ну нічого, подождем. Він обично до мене приходить в обід, щоб покушати. Срач розвел.
тільки що кобри не лазять. Адже ж Стасік поросюнок, господи боже. Сахару? Вот. Ну, в общем, я после того случая на противозачаточные и подсела. Вот. Стасик убрехал, оказала, что по-женски проблемы. Вот, правда, два раза залетела. В 16-м и позаторик, кажется. Вот. И это война опять. И опять я забеременела. Не знаю, что меня так тоді накрило. Але, як то кажуть, дома і стіни помагають, да? Тамара, скоріше за все, у вас посттравматичний синдром біля пережитого у тому автобусі. Ви боїтеся нової дитини, бо тоді народжували під вибухи. І скільки б абортів ви не робили, вам буде ставати тільки гірше, якщо ви не звернете за допомогою. Будете лишатися тут, поки йде війна. Ну так оце ми з вами поговорили, мені прям легше стало. Це правда. Я спокійно. І за рекламу. А так то вистачить. Ну і на тому спасибо. Якби важко вам не було у Польщі, там немає війни. Якщо вам знову доведеться пережити, що 8 років тому... Печеньку. Знаєте, як кажуть, труднощі нам даються. Для того, щоб поняти, як дорого нам то, що ми маємо. Це пуще. Ми після того случая зі Стасиком домовились, що ми один одного не покинемо. А я не предательниця, я тут одного не залишу. Так. Так, де наша героїня? Я тут. На задоволення отримав від цієї проби. Прямо ви мене так, знаєте. Так, я запалив вашу сцену, так і дивився на неї. І так було мені прям цікаво, приємно. Не знаю навіть, що додати. Це більш та Тамара, яка була прописана в сценарії, близька до, ну, того, якою вона могла бути в реальності. Вона глибока дуже, я бачу це по ній, да, вона дуже досвідчена жінка. І знаєте, що я які думці зловив? Отут я вже з вами буду насправді деталями говорити зараз, тому що образ вдався, і він може бути точно. Весь діалог же, по суті, йде до оцих фінальних слів, да? Які після печеньки починаються. Mm-hmm. Да? Тобто, як вона там говорить? Пам'ятаєте, печеньку, а після цього... Як то кажуть, трудності нам даються для того, щоб... Трудності нам даються для того, щоб ми цінили те, що ми маємо. Да? От дурна фраза дебільна, да? Тобто, яку, ну, типа, ну, от дебільніше не придумали. Да? Типа, да? Але от, знаєш, знаєте, статусів ВКонтакті хтось начитається, от, як і я, якби, да? Тобто, і потім все життя користується цими штуками в сценаріях своїх. Так от, але по суті ж, якби, якщо так взяти про шлях Тамари в цій сцені і до кінця серії, якщо загалом так дивитися, воно ж по суті про, як сказати, як буде вилетіло слово, отрицання, заперечення, про заперечення цієї фрази, розумієте? Вона зараз говорить, і в вашій пробі я це, ну, побачив, якби, да? Вона говорить і не вірить в те, що вона зробила правильно, що вона сюди приїхала, да? Що вона... Ну, тобто, вона розуміє головою, що не так щось іде, да? І вона ж потім їй на містку говорить, зі мною же щось не так, да? Просто не хоче цього признавати, розумієте, да? Ось, а говорить, типа, ну, трудності нам даються для того, щоб ми цінили просто, що ми маємо, типа, да? Тобто, і так далі. Тобто, розум Тамари
і її життєва, і загалом мудрість в тому, що вона розуміє, що вона зробила неправильний вчинок сюди приїхавши, да? Що це вона просто піддалася емоціям, що їй здалося, що так буде легше. Не легше буде зовсім так, не легше, да, буде. Ось. От все йде до цього. І всі оці захисні реакції її, які ми бачимо протягом всієї сцени, да, все можна списувати зараз на ПТСР і так далі. Але весь цей захист, всі ці печеньки, всі ці цукри і так далі, вони про те, що я, знаєте, я зараз не в своїй тарілці. Вона в себе вдома, але вона не в своїй тарілці. Вона розуміє, що вона зробила неправильний крок і неправильний вчинок. І от всім можливим собі зараз намагається довести, що ні-ні-ні, все правильно, ні-ні-ні, я так і мала зробити. І говорячи конкретно про вашу самопробу, от я трішечки недопобачив глибини в переході цього моменту, розумієте? Ви ніби, от ви це зробили, да? Але от я, ну, я зараз вам не скажу конкретикою якоюсь, да, що вам потрібно туди всунути і як потрібно це. Не, ну, немає такої в мене зараз прямо панацеї. Але от після того, що ми зараз оце говоримо, да, от можливо, якби оцей момент того, що вона все розуміє, що вона дурочка, ну, дурочка в плані, не в плані, що вона дурна по життю, вона по життю розумна жінка, да? А в тому, що вона піддалася миттєвим емоціям, повернулася, поставила під загрозу своїх же дітей і так далі, да? От вона все це розуміє зараз і вже на видоху, типу, це говорить, типу, що ну куди. Ну, от якось так, розумієте? Я зараз втрачаю вже логічну послідовність своїх, якби, да, але намагаюся щось вам донести. Скажіть, поділіться своєю думкою, як вам було це записувати? Я абсолютно згодна, дякую за коментар. Ну, в принципі, ця мені роль близька, да, в моїй природі. Просто трошки я, типу, причесаніший, завдяки батькам і вихованню. Я намагалася, що я побачила, це людина, яка себе сама засуджує. І в той же, ну, і постійно намагається це виправдати сама для себе. Тобто, в мене постійно грала в голові пісня Depeche Mode Walk into my shoes. Да? Тобто, і вона цієї підтримки, виправдання, що скажи мені, що я ж правильно роблю, да? Типу, і що можна було на моєму місці ще зробити? Від Лідії не бачить, да, коли Лідія знову починає її розбирати. І це боляче. Да. Але я згодна, що в другій частині трошечки не допрацювала. Да. От там треба так розуміти, щоб цей злом він був відчутним абсолютно. Можна навіть прямо інтонаційно, ну, тобто, це можна зробити прямо, да? Тобто, щоб я зрозумів, що да, там, блін, таке ховається за цією Тамарою, якби, да? Тобто, там така, блін, глиба айсберг в океані, да? Такий айсберг, що страшно собі уявити, якби. Ой, такі судьби людей, звісно. Спасибі вам велике, Ольга. Так, ну і ще одну, да? Ще одну і будемо закругляти. Але не закруглятися, а я вам скажу далі, що там як. Так, так, Семенюк Іванна. Шукаю. А що, я вас не чую. Добрий. Добрий день. Та, то я, вибачаюсь. Олено, а ви, може, поки документуєте також, бо я. А я людина послідовність, я степбек хочу зробити до Анжеліки. Я сформулювала, чого не вистачило, наївності, бо Інга дуже наївна. Ну да, 8 років все-таки вірити в щось, що. Ну, да. Вмикайте. Дякую. Все, Боня, все. Боня скоро захочет пописать. А мы безопасно дорогой едем? Хіба зараз є безпечні? Что, нам умереть тогда в дороге? Ви могли лишитись в Харкові.
Ну, з удовольствием би осталось. Я можу зупинитися. А ви на Кіпрі були? А от я їду на Кіпр. Там фрукти свіжі, тепло і війни нету. На Кіпрі війна 74-го року. Ви що, шутите? Ви серйозно? Ви читаєте в Вікіпедії. Ви вмієте читати? Я. Зачем мені Вікіпедія? Мене би Діма в таке місце би не відправив. Там вже давно не стріляли, конфлікт заморожений. Але вам краще знати, коли прямо. У такому пальто на Кіпрі буде зі спекотою. Ви думаєте, у мене літніх вещей нет? У мене вон два чемодана в вашому багажнику. Я можу хоч полгода кожен день нові вещи носити. А вам в окулярах комфортно? Шанел не може бути некомфортно. Що у вас за сумка? Не знаю. Донька подарувала. Та вона в Берліні брала? Ніби в Києві, здається, якийсь український бренд. Ясно. Я пока нашим не доверяю. Мне он байеры все покупает. Я когда еду в Милан, мне можно забирать кредитку. Однажды я купила сумку Hermès, и они же без скидок, и Дима меня так тогда отлупил. Он вас бьет? А вас разве не бил? Иди ко мне, моя роскошь. Иди сюда. Коли ми разом жили, я такої розкоші не бачив. Навряд чи благодійний фонд стільки приносить. Чи Діма ще чимось займається? Ні, просто нужно боготворить своего льва, і тогда он станет королем зверей. Да, Боня, Поня. Діма обо мне всегда заботился. Я помню, как в Луганске мне подарил на день рождения 100 красных роз. Чекайте, ви що, з Луганська знаєте? Конечно. Іванно, ви тут? Так, я тут. Ви мене просто так розсмішили, що я не можу просто. Я ржав дивлячись і ржу ще... Це смішно, я не можу просто. Я просто катаюся. Де ви знайшли цю інтонацію? Скажіть мені, будь ласка. Звірій. І що? Він вас б'є. Це просто геніально, зробити всю сцену на одній тій ж інтонації. Так смішно, я не буду. Це просто, ну, стендап-шоу. Так, розказуйте, де ви знайшли цю формулу успіху, будь ласка. Форма успіху, це просто, це було 11-та вечора, і в мене був дуже забитий ніс, і я не російськомовна. Тому вона така вийшла чекуля. Ну, да? Типу... Та. Окей, добре. Ну, чекуля то чекулею, це таке. Але просто, звідки ля з'явилася у вас ідея, чи це не ідея просто провести це весь... Просто. Просто, да? Просто, ну, це геніально. Це воно. Це геніально, я вважаю. Просто, ну, типа, знаєте, от я, ми 3 години зараз копаємося, фарби, барви, там щось шукати, блядь, от все просто, придумали одну інтонацію, я відірватися просто не можу до кінця сцени, розумієте? Ну, комедія, просто комедія, розумієте? Ну, що я можу вам сказати? Браво, просто браво, тому що от і так, от теж може бути, розумієте? Ну, то 6 хвилин, звісно, може і важкувато буде, да? Але от на оцьому... образі, який ви, я навіть не знаю, як це назвати. Олено, ну допоможіть мені, що воно таке? Я не пойму. Я просто хочу предісторію розказати, бо ми з Іваною вже зустрічались на попередніх майстер-класах, і вона абсолютно різна, і вона знаходиться в Канах. Іванна з Канах просто надсилає якусь версію Інги. Ну, по-перше, мені дуже, я просто мрію про якийсь фільм чи серіал про гопніків. І, ну, ніхто, ще одна акторка зробила теж в такому дусі, але ніхто не зробив оцих Інгу з Луганська. І це просто... Але а я вам скажу, в мене зовсім якраз, ну, тобто, от ви гопницю її бачили, а в мене взагалі не гопниця вона. У мене вона якась, боже, ну я вже її сьогодні згадував, трясся їй, господі. От мені прямо якась така Рената, розумієте, получилася, розумієте? Така, да?
на одній фразі, да, то есть это мои драгоценности, это мои драгоценности. Где вы взяли эти драгоценности? Я нашла это. Мне позвонили в 3 часа ночи, сказали, это мои драгоценности. То есть он мне вот целый. Ну, якби, але ну блін, ну це так прикольно, реально. Насправді я підкладала те, що вона вагітна. Я подивилася серію, я дивилася її спочатку французьку. Дуже вам дякую за цю роботу, бо воно реально ну, дуже крута робота. Мені Інга взагалі дуже важка. Ну, для мене вона важка. Тобто я з тих чекуль зазвичай стібусь, і скоріше всього я хотіла б сама зробити такий типу стьоп на російську, на оці от шуби, шанелі, от може так і вийшло. Але я підкладала, що вона вагітна, я підкладала, що вона просто не приносить цю ліду, і вона взагалі перший раз з нею один на один, і вона, зараз я тебе зараз замочу, зараз, ну, типу, і так і до кінця я ввела, типу. Я це відчув, ви знаєте, я зараз, що я сміюся і так далі, я не спрощую, навпаки, ваше пропрацювання ролі, я навпаки його підсилюю, якби, да, тобто. Ну, але це класно. Я це все бачу, і мені цікаво, що от так також можна, розумієте? І така нестандартна Інга, абсолютно, і я то, і от я її теж можу такою побачити, от просто зациклена на одній фразі, на одному слові, на одній інтонації, да, яка тебе просто тримає до кінця. Це знахідка. В тому і кайф, що можна переконати, що може бути така реальність. Угу. Абсолютно. От ви знаєте, я задумався про те, що а чи не варто було б Інгу зробити ну такою Тільдою трошечки Свінтон, розумієте, якоюсь, да? Тобто, от щось таке. От може бути таке, от може і так бути. Ну, тому... Я, до речі, дуже переживала, що я дуже по-іншому і не вписуюсь в загальні впроби інших дівчат, акторок, так? Ну, тобто всі в основному такі там шуби, це, а я прям сумочці, ну, тобто, і мені, я навіть засмутилася і казала там партнеру, що, ну, скоріше всього, що я ні, бо, ну, дуже відрізняється, воно там прям так не в тему, ну, так. Тому дякую. Мінус. Може відрізнятися і бути, ну, як... Ну, коротше, не то може бути дійсно, да? От конкретно в цьому випадку зараз ми от можливо насправді, дивіться, якби ми вас подивилися першою, чорт знає, як би воно там спрацювало, да? От ми зараз уже продивилися певну кількість проб, да? Тобто і робимо певні висновки, так? І бачимо, що ось, ну, знову ж таки, отака варіативність також присутня, і вона може бути. Дякую вам, це знахідка. Дякую. Так, Костянтине, якщо, ну, я сподіваюся, це тоді, ну, де поняв, про що я маю на увазі. Ось, я не знаю, скільки ми проаналізували, хтось рахував всього? Я не рахував, хтось рахував? Ну, дивіться, я сподіваюся, що немало ми з вами проаналізували, і далі я хочу вам сказати, що я, як і попереджав, чи ж не попереджав, а як озвучував на початку, будь ласка, мій контакт в загальній групі є. Ви мені, будь ласка, просто скидаєте повторно свій YouTube, посилання на YouTube і пишете: ти, козьол, проаналізуй мою пробу. Ну, так як ви захочете, так і напишете. І я вам протягом тижня постараюся, ну не постараюся, я це зроблю точно. Я вам аудіо запишу розширене на основі вашої проби. Якби дуже хотілося б всіх абсолютно, але ми можемо з вами вмерти просто від задухи, якщо ще просидимо годину в зумі. Тому я намагався вам, як міг, свій стендап влаштовувати, але... Так, батарейка трошки вже сідає, вибачте. Якось так. Можливо, дивіться, давайте ще там 3 хвилини, можливо, є питання якісь, на які я можу відповісти швидко, да? 3, 5, ну, 10, 15, полп'ятого, 20 утра. Питайте, я відповім. Стосовно того, я ж кажу, що я проби, решту проб проаналізую, я даю чесне слово. Питайте. Вітаю вас, прекрасні люди. Кажіть, будь ласка, чи мене чутно? А хто говорить? Я не бачу. Вадим, кажи, будь ласка. Ще вімкни камеру, Вадим. Вімкни камеру. Зараз, секундочку.
Скажи, чи мене видно? Так, я вас бачу. Вітаю, пане. Ну, у мене єдине питаннячко, яке хвилює нас усіх, чи буде третій сезон «Ластівок»? Ні. Зразу. Це все. Не буде. Навіть не буду пояснювати, тому що не буде. Олександра Люта ще підняла лапку. Олександра Люта, кажіть, будь ласка, час іде. Добрий день, мене чути? Так, чути. Ой, зараз. Я хотіла спитати, зараз я стану так, щоб не рухатись. Я відправляла дві проби, вони однакові. І другу я відправила, щоб запитати, чи важливо, коли пишуться самопроби, щоб не було монтажу. Я там монтажу не робила, але довелось забрати на деяких кадрах антураж, який влазив, і получився вигляд монтажу. От таке у мене питання. Чи це заважає? Господи, ви мене таке питаєте, як із сфери цієї квантової фізики, Олександру, чесно. Я монтаж, ну, тобто, для мене проба, да, тобто, це, ну, самопроба, це перший тур для актора завжди, да, тобто, монтаж там, чи там, не знаю, що там може бути, мені якби все одно, дивіться, це, можливо, кастинг-директор вас може скерувати, да, тобто в плані того, там, потрібно це чи ні. Я дивлюся тільки на типаж, органіку і так далі. Олено, можливо, ви краще зможете прокоментувати цю історію, бо я не компетентний в таких речах. Я часто взагалі на ці штуки не звертаю уваги. От, наприклад, на прикладі попередніх проб, ну я типу так, до мене доходить. Можуть бути якісь помилки, може бути там, ну я не знаю, там Івана декілька разів оговорилась, і я знаю багато акторів, такі, а ні, це ще дубль, бо я там сказав там слово не так, а ось так. Воно або зачепить, або не зачепить. А те, що там є якісь технічні, типа, неточності, головне, щоб вас було видно. Зрозуміло. То якби воно по факту на враження від проби воно не впливає. Дякую. Бо деякі кастинг-директори наголошують на те, що не має бути монтажу. Почення. Можемо ще Лера Ліпа підняла руку. Можна? Так, а чого ж не можна? А, супер. Питання, може, для когось очевидне, я сиджу для себе. Коли ви плануєте робити, наприклад, новий проєкт, то ви акторів берете вже з бази кастинг-директора, який з вами співпрацює, чи даєте якісь, грубо кажучи, об'яву, це звучить дуже так собі, але, ну так, береться з бази, чи ви десь ще розширюєте, шукаєте, грубо кажучи, Фейсбук, плюсик і все таке, така історія. У мене питання. Прошу? До кого питання? Ну, так як ви в тандемі, можливо, якщо хтось має відповідь з вас двох. Олена і Євген. Ну, на перевізниці ми об'яв не давали, але якщо не говорити про французьких акторів, так, ну, якщо це назвати об'явою на міжнародних, так, кастинг-ресурсах. На ластівках, в моїх проєктах, ну, ми кастингували, ходили багато в університет, дивилися людей, як це об'ява, типу, то якось так, насправді. Ну, я бачу, що там зараз це отак уже роблять. Ну, я не знаю, Олено, це, напевно, до вас більше все-таки питання, бо я... Я по-різному роблю. Я взагалі не дуже люблю це слово, типу, база кастинг-директора. Ну, типу, бо воно якось звучить прям зовсім технічно, а по факту воно відбувається не технічно. Ти читаєш, і ти собі вже малюєш якийсь образ. І, наприклад, ну тут, якщо конкретно про перевізницю говорити, тут так був, ну тут складно було шукати, бо такий текст був прописаний, щоб його не награти, а зіграти органічно, це досить важко було. Але я, до речі, дуже часто роблю оголошення різні. Ну, я не зазначаю, звісно, що це за проєкт там, ну, але часто роблю.
Ви це робите у себе десь на особистих сторінках, чи є, от я знаю, там, ну, всі знають цю групу, але Самойленка, кастинги, чи... В групі Алли Самойленко роблю, тому що там набагато більше аудиторії, ніж на моїй особистій сторінці. Угу. Добре, дякую. Можна ще? Іванна Сімінюк підняла ручку. Я хотіла запитати на рахунок французької серії і взагалі, наскільки французька компанія була поглиблена в процес зйомок. Бо французька серія, там, ну, з французами, вона написана досить контроверсійно. А що ви маєте на увазі? Щоб... Бо це моя сама неулюблена серія, я щоб розумів, що таке контроверсійно. Мається на увазі, що так як багато українок повиїжджало і почали стосунки з європейцями, там, з іноземцями, та, і там було показано, що вони майже втратили сина із-за українки, вона прям так про це говорила, то мені так прямо ж було це так... ну... Та болюче сприймалося. Так, а питання в тому, наскільки це дотична, чи наскільки була дотична французька компанія до написання цієї серії? Написання чи знятої, ну, ну як, ну вони наші копродукційні партнери, автор сценарію я. Дотичні, вони читали сценарій і могли вносити свої побажання, корективи, правки. Угу. Історії ніхто не міняв, тобто ця історія була від... Ну, на прикладі, який я знаю, якби. І плюс ще актор, як потім виявилося, грав сина, має майже ідентичну історію. Це вже по написаному сценарію. Тобто Едріан Роб, з яким ми чудово зараз далі продовжуємо товаришувати і спілкуватися, в нього дружина українка, модель. І точно так же її батьки не приймали, його батьки не приймали її на старті, коли вона переїхала у Францію. Там не було, звісно, історії з розбомбленими будинками і так далі, якби, да? Але історія... стереотипно типова, і мені в чомусь здалося, що вона заслуговує права на життя. Ну, вона досить реальна, просто мені здається, що, ну, на моя таке, що воно болюче сприймається, що хочеться все-таки, щоб, ну, ну, щоб... Вибачайся, типу, тригернуло це, так? Так. Я розумію, про що ви говорите. Я розумію, про що ви говорите, але це була моя першочергова ціль в проєкті – не показувати лише лакмусові історії, розумієте? Да? Тому там є і корупція, там є і зради всілякі, там є і пов'язані з державою моменти, да? Тобто, ну, багато чого. Тобто, в мене не було цілі показати європейцям ідеальну Україну, в якій герої живуть тільки, розумієте? Да? В ній живуть і герої, да? Але мій серіал не про героїв, а про звичайних, простих людей, да, таких як я, такі як мої знайомі і так далі, які роблять помилки, вивчаться на них, якби, да, і якось так, розумієте. Тому так, тригерить, але, ну, воно ж таке є, значить тоді... Так. І, ну, бажаю так. Вам майбутніх проєктів ще більше. Дякую. Дякуємо. Цей процес безкінечний, просто скажи, скільки питань до кінця залишилося. Ні, якщо ще є одне питання, то я відповім. Є питання? Так, бачиш, вже й немає. Що, де, коли підходить до своєму... Ну, прекрасно, тоді моє останнє буде, якщо можна, я скажу. А, о, Тетяна Мельник підняла останнє питання. А, у мене... Ой, мене видно? Так. У мене немає питання, але я хочу подякувати, бо це була дуже цінна і корисна інформація. Ну, хоч ми його пробу не коментували, і десь підсвідомо, я не хотіла, щоб її коментували, але ви я побачила багато знайомих. Не чую. Ви напишіть, а я вам все прокоментую. Так, я напишу. Дякую. Дякую. Нічого боятися. Не треба нічого боятися. Костю? Якщо можна, я просто передостаннє вже слово, ти з Зеленою скажете останнє. Дуже дякую вам, що ви погодились, тому що ми всі навчаємось, ми витрачаємо купу... Мама, не стучи, будь ласка. Ми витрачаємо купу грошей на навчання, на те, щоб писати проби, багато часу, але ми всі мріємо дізнатися, чого хоче жінка. Ну, тобто, ми пишемо, а що там далі, типа, що ми зробили не так?
Дуже дякую, що люди, які реально роблять це все, реально знімають, які руцями роблять це все, а не просто умнічають дітей в інституті. Я поважаю всіх, хто навчає в інституті. Але Багамазов і Уривський, я більше не знаю нікого, хто ставить рейтингові вистави і ще й викладає. Тому дякую, що ви погодилися на це, бо ми дуже хочемо зрозуміти, що у вас в головах, що, як ви сприймаєте те, що ми не чуділі. Ви хотіли цього чи ні? Ви хотіли іншого? Вам прикольно взагалі те, що ми робимо? Чесно, я розумію, що ви не скажете все прям відкрито і тими матерними словами, які в тебе були, коли ти дивився наші проби. Я б тобі заплатив купу грошей за те, щоб ти записав мені всі мати, які в тебе були. Фідбек. Але дуже вдячний вам з Оленою, що ви отак от відкриваєте нам інший бік місяця. Там взагалі немає за що дякувати. Я повертаюся до діфірампів, до тебе. Ми просто посиділи, попиздякали, поробили якусь свою розумні морди, якби, да, і все. А за це ми зібрали завдяки вам гроші, які передамо, ну, якби, на корисні дуже цілі. Тому... Ти знаєш, скільки ми зібрали? Скільки ми зібрали? Давайте оголосимо. Поки що, зараз скажу. Форт Бояр! Голодні ігри! На сьогодні зібрали 27,5 тисяч. Більше тебе зібрала тільки на 1700 гривень тільки Самойленка. Ну, вибачте. Ти взагалі розумієш, скільки це 27,5 тисяч? Ми взагалі обично збираємо 14 тисяч. Я це не буду. Так, ну дивіться, друзі, ти там казав, чого хоче жінка? Жінка хоче любові, кажуть на телеканалі СТБ. Тому, будь ласка, всім велике спасибі. Я дуже щасливий був побачити стільки нових облич, відкрити для себе багато нових облич, побачити інтерпретації того, що в мене в голові виникло, потім вилилося на папір, було кимось реалізовано, а тепер знайшло зовсім інакше втілення у ваших перформансах. Тому дякую, що донатили, дякую, що прийшли і слухали оці брєдні сумасшедшого 3 години. Олена. Я не знаю, що тут додати. Правда, мені дуже подобаються такі івенти. Я знаходжу тут дійсно людей нових. І прям от особливо зараз, коли деякі люди переконали в своїй в реальності, що це може бути трошки по-іншому, бо да, це все, що Женя сказав, по суті, плюсую. Дякую вам всім і дякую, Костя, що ти цим займаєшся. Молодець. А все. Happy very much. Дякуємо, що ви погодилися. Друзі, не дивайтеся, пишіть мені протягом тижня відповім. Тільки скиньте ссылочку YouTube і скажіть, прокоментуйте. Я це все зроблю. Обіймаємо вас. Лав. Велика дяка, всім класного дня. Спасибі вам. Дякуємо. Дякуємо. Па-па.